эфір. Цудоўна. Там павітацца, паважаны гледачы, дзякуй, што завіталі на гэты стрым. Ну, гэта твой этэр, калі ласка, працягвай. Ну давай, каля мулаў і пад гравітацыйнай станцыяй. Каля гэта чоркі, але каля мулаў. Тебе взяли в оборот. Ну, я зразумеў. Насамрэч, мяне запрасілі проста, каб я ў хованкі з Нека гуляў. А гэтыя вашы стрымы, гэта ўсё адмазкі, насамрэч. І ніякі стрым зараз не ідзе. Ха-ха-ха, вось это паварот. Гэта толькі ўсё хованкі. Ну, потому что я люблю хованкі. Каля мулаў, іншых мулаў і ўвогуле вось, уперад, не туды, уперад направо. А не Каматон, калі ласка, кантролюй нейкі працэс, там, кажы што-небудзь, людзі ж можа глядяць, там, я не ведаю. До нас пришла арыганка, Нека домінуе. Стоп, зараз я ўключу гэты стрым. Так, Ты уключай. там арыгані дасылай гэтыя стыкеры, і трэба ведаць, што яна для нас важная. Так, Ой, я часам спраўляюся нават пісаць у чатик. Мне то сёння прасцей, я просто вось бегаю, шукаю Неку і часам гляджу чатик. Все ізі, просто катка доўная. Это добра, а я тут толькі зрабіў, каб Нека бачыла чатик. Вось, все, уключила. Уключидла? Так уключила. І што? Не уключидла. Зараз будзе. Ну давай же. Чипи-чипи, чапа-чапа. Ой, Джока, вітаначки. Так, усё взяли. Як ты її назвав? Я вже просто GKF, БЛР, но я не ведаю, це нік неправильно. Насамрэч, яго Так. зовуть Джока. Джока? Так. А я могу его так называть? Я Или это только для обраных? Это треба котиков? спытацца. Я з рэхам, таму што я паварочваюся ў бок Некі і яе мікрафон. Тады. Ну, до речі, я не чую рэха. Магчыма, гэта нешта з ОБС-ом, я не ведаю. Тому што для мяне ты гучыш цалкам файна. Я не ведаю. Таму што ты, мабыць, чуеш мяне толькі ў дыску. У твоей голове. Ну, это, конечно, было круто. О, нам компот наливают сегодня бесплатно. Так, давайте пойдем потанчим, пакуль все збираются, я включу... Ты дожди там этой станции треба Нека вытягнуть. Я Не так Ctrl забори не натискать, ты можешь просто... А не Каматон, так само не гляди на контрол и шукай мяне так само. Все, приехали. Доминация. Я тихий, так. Калі мы патлумачым, што Нека, што мы сюды прыходзім гэтых жукоў валіць, ну гэта будзе ў наступны раз. Вось так знизу, ты был вельми близко. Тепленько. Уперед. Тепленькая пошла. Тепленько. Трошечки горячовато. И знайшов. Капец. Яна куты тут знаходзіць. Але, даражэнькая, больш не трэба, калі ласка. Гэта для мяне гэта пакуты. Так, сябры, послухайте мяне. Мяне нормально так? Цудоўны голас. Скажи гарбата, калі ласка. Твой гарбата. Давай. Гарбата. Хрыбцу вось крыху. Нормально, зашибись, все, пойдзе. Мы задоволеныя. Так, Неку просіць не Так, будем, зараз еще я маленькая. возьму... Себе ў руки. Не, я возьму компотик. Так, чакай, зараз я адыйду ад свайго месца. Анчыць, будем ці місію запускаем, ці што яшчэ? Не, я зараз Некі зраблю чатик. Ну так, Пакуль што иначе я ніяк танчым. разобраться не могу. О, гляди, молоток, у меня просто ноги, я не танчу, а сам я просто переключаюсь. Ніфіга сабе, а што гэта за холод быў? А это такі напоі, і ён заморозіў Неку? Што з ёй? Ты бачиш, што я дачка? Это напои. А не Каматон, твоя дачка ўсё змёрзла. Шукай новую. А, не, нормально, гэта яшчэ працуе. Это ты что сказал? Люди говорят. Ну фу. Я нешта падмаражваю. Треба тут просто трэба ціснуць кнопкі, я бачу, А і бачу. Д. Ну, у мяне гэта 10, 4-6 на пазе. Все, Ага. читаем. Не. Боже. Не хулиганьте вы там, ну. Все, давайте еще раз ухованки и пойдем уже
Нека, дороженька, давай мы жуку Боже, яке подъем. ход. Ну, калі ласка, Капец. але Некаматон ён будзе шукаць. Не буду. Нека, тут ще такий момент со стримом, що люди ж не бачать, як ти ховаєшся, то бок тебе не бачать, і людям гэта не зовсім цікаво глядіти там, давай місію почнемо, калі ласка. Люди Хованки, бачать, що які- бачу я. Ну, калі ласка. Я не бачу зараз Донса кубочка, так? Вау. О боже. О, дякую за новий кубочок. Я Ну, зморозив вам давай, ну перебрав. шукай. Давай, все. Нікомато. 5. Раз, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5. 5. Вийшов. Дварфік. Неку. Шукать. Мы идем шукать. Боже, там что? Ну, я не буду сумленно шукать. Я, все, я хочу пойду почать шукать. миссию. Там... Бамц. А я могу забиться? Ой, Теоретично. Ой. Так. А я а чему не помираю? О, А я гэта помер. хто? Я смог. Я помер. Дык што, Мне- хованкі ператварыліся ў даганялкі? Не, на предположимую смерть. Давайте все, почнем. Я мертвый, давайте уже не. Дзіны. Нека збіраемся каля стола. У нас будзе нарада. Угу. Давайте некую миссию и погнали. Итак, Нек, это тебе ты взяла? Не знаю, не. Ну, давайте пошукайте мяне. Всё. Нек, я тебе уже догнал. Нека, стрим, Нека, стрим. Нек. Ты думаешь, что мы покажем іншим людям еще? Не только то, что ты бачишь, а то, что бачат інші. Ладно. Это называется такие, блин, что это называется? Всё, ладно, Эмпатия, Всё. ладно, я просто Пошли. хотел слово забыть. Шоколадно. Воу. Взяла? Нек. На, молоток. О, зараз я тебе на голову ставлю. Так, На. ось, а мне за это не посадить, не? А никому тут правда контролируешь, себе что я боюсь. Тебе Ты зараз нас на будешь голову этой стою. полиции нормальной, морали. Можеш перетягнуть її навіть сякерой. Не, Сенся. Чук. Чук. Дочка. Я Чук. Нек. Давай ту миссию, серьезно. ласка. Мне тяжко даю текать. Никоматон, давай. Просто Нека. выбирайся ту миссию. Никоматон. Нека. Никоматон. Нека. Никоматон. Нека. Никоматон. Нека. Нека. Гляди. Меня молоток ключит, я прошу. Да не ладно, подпускать ща. миссию. Ладно. Перый ты дневку. Ой, да я уже забрал. Ты забрал ты дневку. Все, выбираем миссию. А никого? О! Молоточек. Пясчаныя калідоры, і нам трэба Натиснуть разнесці кнопку. Давай. Двух. Давай. вялікіх тоўстых. Я Ці, хто там? як я у минулым, те что? Я У меня стралок. перший год життя був, я був великий Ведаеце, а Ага. я буду... Вы як заходите, а я буду гэтым самым інжынером. Будь І інжынером. все. О, богемочка. Питаночки. Поглядите на моё. Зброю все взяли? Не, я покинул свою на базе, я ж этот миротворец, як этот писмейкер. Глядишь сериал? Я не глядел, але кажется, что потешно. У письмейкера був великий револьвер. Слухай, а это ж Джон Сіна, він же фактично не рестлер, он потім пішов актор, і ті як це працює, ти не ведаєш. Ну так, як гэта саме Цікаво. рок Цікаво. скала. Чекай, Скала так само був рестлером? Ну ён даволі доўга быў рэслером. Яго бацька рэслер. Сам. М. Гэ, чого гэта ты молоток записав геймова? Я помер. Я скокнув у дірку з бочками, помер, тому гейм-овер. А, ну зрозуміло, я зрозуміла. Все, я скаут. Блин, Ты І а у вас мене уяви є себе, абордажний круг. скажу не что не то, и она будешь зловаться. Капец. Твоя дочка кидается мне кружкой, Снимай вот кубок. зараби что-нибудь. Кинь в отказ. Це Гэта така нормальненька працуе. дівчинка. Я не могу Я кинуть заўсёды в так отказ. раблю. Я не могу ну ты кинуть батька, его тебе отказ. можно. Нет, А все. дайте мне поменять. Не. Твоє Ласочка. життя. Ну, Дякую. Божих на.
Боже, хто з гэтымі дзеўкамі, яна новую сукенку не нацягне. З новой бородой. Ну, Ну, з новай барадой. Дзеўка, А кого мне опрануть? дзеўку апранай. о, до речі, я сьогодні думав про гульню Сталкер. Я поставив эту локалізацію від білоруситів з латинкою. Файна, думаю, буду Молоточек. стримить. І ти зауважав, що у Молоток. Сталкері нема ні водної Гляди. женщини, просто ні водної. Магчыма, я не гуляў ніколі ў сталкеру. Дай куды? А, Я только показать хотела. Я так уяўляю сабе, што за гульня. не гуляв Сталкера? Не, ніколі. Цікаво. Ну, это ведаеш, як я ніколи не гуляв Skyrim. У нас у кожного свой гэты грех на душі. Ну ладно. Я глядела на... Я гуляла у Skyrim, але теперь я просто не могу у Skyrim зайти. Таму што Все, трэба погнали, полетели. адрамантаваць. У Skyrim я паставіў моду Стоп. Аліс. Так. Следуйте инженера Тиска. Так Гей, ну харе. кого мне? Ось такі ось Правда. дівчата маленькі. Як дорослі, один в один, слухай, ніякої розниці. Карацей, у Skyrim мы гулялі з Нека разам. Ёсць мода на кааператыў. Серйозно? Ну, Цікаво. ну, она такая кривоватенькая, але, ну, нормуль. Ти спочатку був кривавенька, а криватенька, окей. Угу. Нек. Чекай, ти, до речі, бачиш, ось там, де бочки кидать, я звалився, там 10 очко залічилось. За те, що... Ти кидав бочку туди чи ні? Хто там? За твою За твоє тушку. тіло. Ну ти бачиш, цілюсь там 10 лічбок, які зараз зауважу. Дай подару, почекай, ну коли є час. Подойди, глянь, просто, може це совпадіння? Не пошли поглядь. А может я попробую? Я хочу забыться. Тихо, почекай. Желудцом. Давайте Почекай. Давай. 10. Хоча не факт, може бочку скинув. Буде криво, Да. але зараз поспробуємо. Все, зараз я скоро. Блін, я промахнувся. Почекай. І? Почекай. Може я бочку скину перед тим, як сам скокнув. Глядите. Ні, 10, пробач, я тебе спровокував на самогубство. Ты Э, Чкоу. Зато Чкоу. ви, ви зможете поглядеть, якого кольору у мене майтки. Глядачі? Які, ну так, ні, почекай. я у тебе маятки. А може у Тільки молотка ще цікаво, які у мат... А які у мене маятки? Так, мені нельга глядіти на гэта нека, ти маленька Ну все, дівчинка, так що ідіть ти, будь ласка, тримай глядите. себе в руках. Глядачі гэтага не ўбачаць. Идите на мои маятки. Так, все у ракету, пакуль я тут гэта не звраціў. Я ж, блин, посадят, вы что, звратили? Эй, гэта увогуле, тут увогуле усе хлопцы, алё, гэта ж тролі. Ты Это ж ж не гномы. хлопцы. Так, калі ласка, Мы все хлопцы увогуле. Все, я апранаюся. Так, дякую. Гэй, а где Я мой апрануўся. молоток, где ты? Я ў ракете. Нека, я апрануўся? На мяне паглядзі. Во. Я апрануўся? А які у меня маятки? А, гэта молоток. Скажите. Я вас блытаю, все. Нека Всё, домоглась. почекай, а я ж- Домоглась. Ладно, не ведаю. Погнали. Все, едем. Нек, тепер Нарешті, серйозно. Колькі? Не, у Ну, меня за нема фільм маятки. спочатку, і ось нарешті ми О, запускаємо дивіться, нашу Джока ракету. летаю. И богемку. Мяу. Все, молоток, ты гейм овер. Гучить як погроза, ну ладно. Що каже? Гучить як погроза. Завсёды ён так каже. Гучить як погроза. Не заўсёды, а толькі калі гэта гучыць як пагроза. Е, Нарешті, починається. О, до речі, молоток, я на твоїм місці. Рада за тебе. Let's go. Гейм Собрались. овер. Привіт. Ой, я бачу, там можна свідрувати одразу, а тут уже просвітровано. Ладно. Так, Ззаду, Подобається до молоток. локації, тут світло. боже. А, Тут ну так, плює. зараз спалим, почекай. А мабуть, вже ви все зробили. Ну ладно. Дриллер, давай, вогнемет. На кого? А, Тут все. все мертві. Вось гэтую Вон яйка. Пошли. Яйка? Не-не-не-не. З вяліким дредноутом. Не. Не
гэта мапа Ты што, падабаецца, хтосьці такая, ёсць? ведаеш, светлая параўнанне з папярэдняй, вось. То было? Да. Так, хто паміж О. маляе? Вось сюды. Дриллер патрэбны? Зараз куды? Прама, уніз, улева? А, вон дзюрачка. А, ты ўжо ўсё зрабіў за мяне. Ну ладно, Мне я прадрылю вельмі гэтых пачварак. спадабалася гэта моба з-за таго, што ўсё можна разбруіць. Ну так. Нітру Ну, трэба это здабыць. класна. Нітра трэба. Трэба нітры шмат. Уи. А я Бо пойду мы зараз вниз. высадзім увесь боезапас і будзе нам... Будем сякерамі Боже, колупаць. оживи дредноута, только не кажите, что не. Потому что я уже подходжу до яйка дредноута. Чакай, И чакай, зараз я его чакай. разберу. Кай, гэты ветер не Раз. будзе здуваць. Не зацэнтралізаваў. Два. Это место надворье, но можа тебе здуть. И... Ну, а, все бачу. Да мне разбурать Нитро. яйка. Нітра. Нітра. А! Я зараз разбуру яйка просто 3, Ну-ка, 2, возьми себе в руку. Возьми себе в Ну, лапы. это ж дитё, ты что? А, Я, ой, блин, Блин, я зараз я отчуваю, просто стрела. вот что отчувал Руди, коли со мной гулял, мабуть, той самый, один в один. Я себе кожен день так відчуваю, боже. Як Руди, як Хуже, відчувати себе знакомитими? як Піліпка. как Пилипка. А, там же Альфа у яго есть, все, докладно. Ге, а чого это тебе у меня? У нас есть Бася. Бася, Ага. это каточек. Мгм. Это ядовитая почвара, яка укусила меня 2 тижні тому за ногу. І я Ну, ходить не Валя. мог. А, ладно, пробач. Блин. Боже. Так, а это что, Блин, бойка блин. починается? Вось почвару валим. Валим, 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 мы на гелике. А! Боже! Все, Где усім она? капец. Где она? Усім капец. Freeze and geese. Melody and breeze. Чёртовы. Чёртовый цепик. Отвалилось еще. Хто куди, а я до хати. У меня злучение сломалось. Валите Ладно, господа. почвару. У меня там бачите, А? могу до вас не вернуться тияк. Бим. Валите почвару. Валите, валите. Жовтий і А червоний. я до хати повалю. Брати Все, я буду Маріо. збирати мінералок. Алло, вы меня чуете? А ви там чуємо. розбирайтеся з усім. Я отвалился от вашей миссии. Як на так? великий жаль. Могу ник? У меня интернет часовой. Розбирайтеся ви там. Оу. И что мне в этой ситуации робить? Я могу ник до вас вернуться? Так, я зараз знайду безпечне місце. Щоб сховатися і бути пригніченим усе своє Закину життя. ще раз Все. приголосик. Ой! Угу. Як так? А чого ти молотка викинула? Ну, Потому старається. что молоток раздал себе интернет с телефона, а телефон перегрелся. Що, молоток? Все, никакого интернета. Де? Де його кабінка? Де? Ой, я до вас вертаюсь. Все, файно, пошел все нафиг. Де? Валі їх. Де молоточок? Зараз Де прийде. наш? Зараз. Не я таки переживай, покладу свой телефон желтого вали. в холодильник, пробачьте. Валі жовтого. Де він? Так, вітаночки. Червоного О, вали. дякую. Судовно, що я... Войон! Хто? Перед Що? вашим носом. Червоного валите! Все. Завалили. Фан У факт. кого Чому патрони? я не люблю альфони? Тому що айфони, когда А они чого не ти ось тут перегравались. було? Патрони у кого скончилися. Не-не. Не у мене. Так, давайте шукать. Кому треба, а кому не треба басетка, усі ровно. Давайте нітру шукать. Давайте на мапу поглядим. Я могу проследовать проход куда-нибудь. Нифига себе, тут такие проходики есть, узенькие, всякие. Хто рові? Ах ти ж чертовий. Да чорт вас побери, чого ти рычатик? Та блін, достали ви.
Да вы Чекаю, чё? Нека на чатик ругается. Нека, Ну, ты что, это У же мяне чамусьці чат... Мне, кажется, перешкаджае чатик. Перешкоджаю, давай мы приберем. О, до речі, на конт Нітро. Ну так Почекай, давай. Ось, Нітро. Хоча б Збираємо. без чатика побуду. А докладно я ведаю, як його прибрати. Ось так. Я думаю, ліпі вже чатик не заважати, чим гнати на його. Давай я тебе згорну. Це Так, а просто. тут можна Ні. просвіт... Тут, почекай, тут нібито можна нічого знайти, ось виглядає, Вибачте, чи але мені не помиляюсь. потрібний гэты чат. Ну все. Страда. Могла стати видатною стрімеркою, а стала, як я. Так что Не бачить, що там написано. чатик не потрібен. Вибачте, але мені направду не потрібний гэты чатик, тому що він перешкоджає мені. Так, где все? Я сховався в бульбу. Угу. Ой, яку є ще бульбу. Ну-ка не хулигань. Не знаю. Хулиганю! Так, забираем нитру и шукаем другое яйко. Так, збираємо нітру. Гэта нітро? А ні, гэта магані. Все, Нека, на тебе чатик покрыўдзіўся. Мені що, знають його? Вертать. Не дякуй. Ну, як скажешь. Так. А ведаете, давайте и тут погуляем в хованки. Не. Блін. Ага. Не. Але без контролу. Не. Капець, ти ж вивідник, який скотча по стінам, як тебе шукати? Ти ж можеш залізти, куди ми не можемо. Пошли наверх. Не-не-не. Так, а Нікому тут іде. Так, Ось я от, тут, А, наверх. почекай, тут нека яйка, яку треба забрати, правильно? Почекай, тут лежить. Мені здається. Орешек, ну, гэта додаткова І гэта не місія. обов'язково. А, не обов'язково. Так, хай будуть. Ну, Хто мене знайде, той отримає приз, але ніхто не бере Тримає приз. контрол. Ага. Нек, давай заканчивай з гэтым і місію закончим. Нам треба Ой, завершити. тут нешта ёсць цікавае. До речі, я бачу неку. Яна вось там вось. Знайшоў. А там вось можна нешта выкапаць. Там, дзе нека была. І я хочу гэта паспрабаваць зрабіць. Так, калі што, я вярнуўся на высадку. Ой, не тайрыты, уважліва. Уважлива! Молоток зараз тобі може бути Ну каким. я схаваўся нібыта, але паглядзім. Там густым. Ну, выглядае, конечно, так патасна. Але вось тут некі нібыта можна зайсці каменчык. Я пошукаю каменчык. Ну что? Алло? Ну что вы там? Ах, ты О, ж хочу почекай. мою! Нека, твоя дочка стырила мне этот же перлину, И померла. Так? Серьезно? Это- Где она там? Имгненная карма. Не, она не померла, она живая. Где? Она Померла? живая, она... А, померла? А, ну тогда цудовно. Ты полежи там, отпочни. Подумай над своими подводинами, Да девушка. это имгненная карма. Все, так и Так, треба. а можешь для меня мула выкликать? А блин. ён где до вас? Это что отбылося? Чаго готовился? Я на капсулу выкликала, я подошел до имени, капсула забила. Подними нас, ласка. А, да гэта ж... Ты не читал правила бяспеки? Ну, Там. я хочу. Не стой под капсулой, Подними, апранай пожалуйста, подними. каску, вось гэта вось усё. Подними меня, ласка. Кого ты там Я поднимаешь? тебе... А, Дякую. Боже. Почекай, Знека, я хочу перлинку забрать. Это все ж таки моя. А, забирай. Не поднимай Эй, я. угли почекай. можно забирать один у одного. И Всё, никто можешь меня поднять. так и не подыме. Дякую. Так, а где я мул? тут- Вон, и так. вон иди. Да не треба зараз. меня лечить, все, я просто буду лежать тут. Не, зараз мы тебе подадим, будешь працевать. Капец. Не, Так. А я ты поднимай. тут тільки гутайка, дякую, не треба. Бе, я нічого не буду робити. Ладно, жартую. Ви то ще ж таки Я хуйня. бачу почварика, дай поспробую бомбочкой. Почекай, Боже. почекай, хочу вот так. Тим капець! Ой, ес. А, не, поздно. Блин, не поспел подорвать его. І тобі на. Так, усе позаправилися. Ой, мене ж контузило. Попасти. Який плян, капитан? Тобі пробачення молоток. Шукаємо другое яйко. Ні, не шукаємо. Спочатку Шукаємо. мінерали.
Это я так За точно по мапе. мной. Давайте молоток, потом я у тебе А, за бачу, руки так это було спою. раз назад. І вверх. Зараз буду вам свідривати шлях. Чекайте, зараз я вас подиму. Кого? У нас? Димі, дякую, у Ти мене і пулеметчик? так сили Полезли. абордажний круг є. Давай. Я сама по собі. А ще буду Ви там з дреднотом розбирайтеся, а я поки що з этими нашими метеороидами. Во, єс! Джекпот. Так, ну нам- що? Туди. У нас плюс підвищення. Заводь готову штучку. Ну, Чекай, туди это можно тут не збирати? Яку я крутилось. тільки що... О, во, проход. Дрывать идти что? Ага. Зараз почекай. І Я туди. зорієнтуюся. Униз і наперед. Почекай, ну дай мені попрацювати. Ну що ти як трудоголік. Я ввогуле не працювала. Є корлок. Я бажаю корлок. Корлок? Ой. Капець, корлок. Єй, корлок. Вось, стреляй. У мене нітри нема стільки на корлока. Малайчини. Працюйте. Сонце ще високо. Працюйте. На-на-на-на-на. Чорт вас. А этой штуки его хилить и что? Помочь за им? Для тої штуки плююкають. Так, щось це відбувається неприємне. Чому два боса? Хто що зробив? Блін, яйка розбили. Несем корлока. А я з дреднотом тоді. Я раз молотоком сказав, щоб я працювала. Тоді ладно, Працюй, тоді я буду працюй. працювати. Так, ви працюєте, Я- корлока зберу. Окей. А дреднота можна спалити, чи він там броньований? Як з ним? Спочатку маленьких, Спочатку а потім великого. уші, потім уже я губру. Великого в уші, потім у сраку. Докладно у... Він не поворошився до мене этой штукой. Все, маленьких. Чортовы. Все. Ви як за угодно, а я какую. А можна ж этого зробити якогось Стивена в тіні? Я не поспеваю. Не робіть, як завгодно. А я поки що сама себе обороню. Ай. В уші. В Ну уші. все. Палім. Там ще одна вушка зосталась, я так розумію. З іншого боку. Вуха ближе до стіни. А, все, нормально. О, готуємо нормально. Палім. Ой. Добре, зайшли. Дробних. Зараз зробимо, командир. Ну ладно. Мені не треба, я не працювала. Мені не треба Так. оживляти, я не працювала, Не хватить. дури голову. Я не працювала, дайте Уши? мені знищити. Уші йось. Знищи хоча б мене. Знищи дредноут мене зніс? Думаю, тебе знищим. За те, що ти мене не знищиш. Блін, патронів нема. А, ви справились. Так что, все? А некие бонусы собрать с класти, все. Просто утекать до дома? Можна А яйки не собрати будем збирати? Можна зібрати яйки, які ось там ось. орехи. А я поки що... Зверху Гэта висять. могли яйки маленькі, гэта яйки. Гэта не яйки, гэта Гэта некие... яйки. Гэта А я орехи. поки що жемчуг возьму. Ось. Каратей, орехи з-под столі висять. Ага. Окей, давайте з-под столі. Ой, у меня закончились набойчики, все. Я не пошмаляю. Хто натиснув кнопку? И что, уже уходите, я что? что? Ну так навошта, Нек? Так мы что, уже довертаемся, тияк? Ми вже орехи не зберем. Все, яна вже мула відправила. Ну, Чекаємо. Кому эта женщина нами керуя? Ты, это... Кого ты растишь?
Гитлер маленький. Ну ладно. Коли так, Кинерех, то ты надто рухаешься. Зим, не ошибка. ладно. Ой. Без мяне нікуди. Так, тут можно... Кто дриллер? Напрямую Я? можно. Куди? Давай, хоч Вось ей! навпрос сюди. Погнали. І до Давай, дроппода. давай, уверх. А, бачу, Уверх все. куди. Угу. А ну хоча. Кремль, Давай же, почекаємо, Каліна, зараз дойдемо. мені треба жемчуг донести. Чекаємо. Блін, зараз дойдемо. 9 метрів. Треба просто остивати йому давати було. А, ну комусь Yes. це треба вище йти, не помиляюся. А що, ми якраз на місці. А, бачу, є І просто. ведаєте, у нас плюс уровень от корлика і від нашої місії, і ще від моєї этой штучки заразної. Тому вибачте за мої поводження, коли ласочка. Фіга собі. Ну, Ні, все ж Ви таки приймаєте Гітлер, при там не стається. вибаченні? Ну так, з подарення приймаємо, все видатно. не побудь Дякую. себе так. Вялізний дякую вам. Ой, Ауч. Нека, дали бог, покуль без отца в ходе. У, ты Кроссовочки, отпускаешься, фига себе. кедики. Ну, Давайте точно. я ще раз погуляємо у хованки. Хто за? Давайте голосовать. Хто за той, як виконати місію? Я за місію, а не Каматон. Я за миссию. Нека, пробач, ти проіграла. Ніхто, значить, не погуляє со мною у хованки. Погуляем, коли будет час. Яйки. А мені себе не Почему зберуть. такой рыха? Ладно. Бата 120, вепон майтенс комплітед. Я некая зброя тримав, чи що? Ага, Субата это пистолет. И он больше-меньше таки сдается. Чекай, ты не Це пацан? для дриллера? На кого мені поміняти персонажа? І он для дриллера чи як? И он для дриллера. Так, Субата. Субата 120. А ні, почекай, Ну, это был він пистолет. это перший. Это шкурка у тебя. И он А, тебе был. думаю, шкурку дали. На. Цікаво. Не цікаво таким випадком. Ладно, давай, ухудшай Видите, наступну що місію. я буду прокачувати усіх кабусіх, у усіх було 25-ка, і потім я усіх прокачаю на ще одну золочку. Так, идем О, у мене 24. отмораживаться. Є! Морозиться, гэта я умею. Видите, а я хочу просто выбиться. Давайте я забьюся и Выпиться, выпилиться. забью несколько очков. Нет, Нек. и она не даются за твою смерть, не даются очки. Это Нет. бочка под скинула, там Ну, 0. ты же сказала, что Все, я будешь... померла, и зараз сколько очков, кольки. Никольки, 0. стольки ж. Я ж казав, що гэта была помилка. Я коли скокав у ту дірку, я випадково штовхнув перед собою бочку. Тому з Ну, бочкою взял с завалився, собой бочка. бочку. Ну, и очки были не за мою тушку. У меня маятки есть. А Я не ведаю, я не глядел тебе под броню. як Да мне у меня есть няньку маятки, відчуваю. синяя. И тем больше, молоток. Мы все тут хлопцы, и у нас тут у всех маятки. Ну, я про вось сказала у девка. гномах. У меня есть маятки? Ты у брони. Все нормально. Я в форме? Так, Ну, Все, let's go. Всё, Пускайте пошли. миссию, капітейн. погнали. Так, я зараз достану з холодильника этот дурний телефон, який перегравається. Почекай. Оп. Я думаю, что можно не спешаться. Нека покуль избирается. Так, я на месте. Як фена не бути основним гульцом під час стрима. Можна десь ніяку фігню зробити. Не ведаю. Почилить. Ну, у камеры не заганяться, то что осветление весь час кепское. Боже, у нас Пац- нема камеры, так это так добро. Ну, у некім сенсі технічно гэта спрашчае жыццё. О, у нас, дарэчы, у чатіку хто? У нас в чатіку Куціна, я не бачу, потому что у меня телефон был в холодильнику. Котиночка, есть у нас котиночка. Да. Ёсть, Каціночка. Вітаю, Котиночка. Каціночка. Котиночка, якая хотела спать. Так, я на там монтажила відосики, ну, блин, я ведаю, это шаленство. Я ніколі не монтажу у DaVinci відоси больш, чым паўгадзіны. Я разбіваю на кавалачкі, маленькімі кавалачкамі раблю. Боже, коли у меня там чоловік збирає с відос. монтажом в огуле такий жах, я не беруся. Ну, Я сегодня up to you. день провел у монтажи... О,
І гэта было тое сабе. А што ты рабіў, калі не сакрэт? Нейкую кніжку записываць ці што? Што ты з гукам там круціў? Ну, скажу хуже, тут може открыть тайну. Гаррі Поттер другі. Ты агучваеш яго? Все, я буду. Ну, ён як бы агучаны, мне трэба сабраць дорожку. То будет компот. А ты не боишься, что Якраз Таліп прийде мороженое. ночі у сні Ладно, Ляшкевич, бесплатний буде дає тобі компот гроші і усім. казати, навіщо ти його агучив, це ж піратство. Вот, я вам Піратство? куплю. Так, зразумела. А што рабіць? Піратства? Вось. Ну я, наприклад, ось той самий мені, блін, Пейте ляжить колькі «Голос завгодно, звір» я не буду. Максима Гарецькага. Я його до гэтага не агучу, бо до халер працы. Ну, там нема піратства, бо гэта больш, чым 100 гадоў прайшло, тут як бы сумленне чыстае. Гэта лакі. Гэта лакі. Гэта дзеля таго, каб было класна. Ну, гэта... Удача. Дакладна нельга чукацца, ты понял, як анікаматор? Сядайте, сядайте. Заходьте, сядайте. Мы ў ракету залазім нарэшце? Ці як? Все, компотику попили? Погнали. Еп. Гоу-гоу. Як Power Rangers. Карацей, такі ну, тры штукі. пиратство, усё пиратство, а что робить? З другого боку, собралося шмат людей. Гей! А, А не чого ви один там твой голос. розмовляєте, Голосом? коли ми гуляємо? А, ну гэта стрым, як быў. Трэба Ну. нейкія тэмы вось падчас застаўкі запіхваць, каб людзям Мі-мі-мі. было цікава слухаць. Ну і Мі-мі-мі. ладно. Там у нас, до речі, буде дебют Руді. Коли як? Дамбладор агучыў гэтага барадатага, не? Не, кого Ні, озвучиваю, я Хагрида. не скажу. Хагрида, Але- пачакай, Але озвучиваю. Руді. Ён таким агучував голосом. Гаррі Поттера, і ні, ён Дамблдора агучував. Не ведаеш, Руді якраз голос 10-гадового хлопчика ідеально пасує, я думаю, так. Немезіда! Боже, не бери я. Тоді його треба забивати. Кинь каку. Кинь каку, не бери Немезиду. Будем забивать, Немезида, будем? ну черт. Все, а я буду закапываться. Все, я у безпечное место. Ну так розумієш, що одразу з ходу і акшон почався, ці як? Ой, що? Це ж Это великий терминатор, страшно. Ну, слухай, вона нібито покоцана вже, нормально коцається. Що може Блін. пойти не так? А де він? Это она далеко, у нее щупальцы. И она ими щупає за разные О, места. є. Можна я перший? Возьми! Возьми меня! О, блін. Возьми як мене. шмат. Ось, Чому я бачиш? чую шмат контексту кепського, ладно. Ой, Чорт. это мене схопили? Ага. Мені болю, дякую. Все, розбили. А зараз він просто вибухне. Ховайтесь. Бульбу. Так а що з ними Ну, зробити? мовлі там. Ну А так який усе. бонус там? Що відбувається? Да ні, Блин, нема. є ще почвара. Спочатку того, хто усіх лечить. Ауч. Що? Всіх? Ну, початок був бадьорий. Кажучей усім какуль. Я зараз Яйка. забився. Яйка, бачу. Зараз буду туди слідувати шлях, почекай. Зараз я мозги умикну нечекано. Так, ми Так, а почекай, я здає- веду, кого агучив О. Руді. Руді агучив Герміони, 100%. Это той самий голос. Ні. Сексі дівчина, гэта не? Ну ладно. Ну мне, чому не? Вы подумайте, можно же переагучите, поспейте. Типа, Руді, правки, поступила пропанова, ты Герміона. Такі, о, блін, моя роля. Ну, до речі, Герміону агучувала дівчинка, яка все життя марила агучить Герміону. Руді. Не? Что? Дівчинка! Так, а тут як і подобрали ці ні? Я його Так, звалив вниз. де воно? Промахнулися, вон воно. Где? Ось тут. А, ти достав. Його на карті бачно. Добре. Так, я зараз О, протягну. тут ще не, можна вилізти і нітро взяти. Був би, звісно, тут інженер, було б з пляцовочками лепі, але... Але інженер у нас помер. А, Я почекай, не інженер, я дриллер. Надо рилерка. Блін. Що, будемо скрашати гэтую суду? Де воно там лежить? Ну, униз зараз поїдемо. Так, О, яйка ти Я взяв? туди скокать не буду. Я не взяв, яйка... Ти що, почекай, їх там два було, чи що? Приблизься, молоток.
Ні, там одно яйко було. Ну що ти скинув? Ті, хто Коли скинув? тебе Тому що... по карті погляди. Зараз. На карті Я думаю, ти бачу. взяв, ти понес. Ззаду. А, за бачу, тобою. зараз возьму. Мгм. Возьму. Ззаду за мною. Нігде, ну я по мапі До бачу. речі, молоток, а з якого часу ти поспів одростити собі бороду? Трохи ніжей. Я з його народився. Там тональником ховаю періодично, ну Ні, так ні, воно я вийшло. про волосатую бороду. Боже, волосатая борода. Какие жарсти. Волосатая борода. Есть лысая борода еще? Ну так, а вот Герміона. это не лысая. И не борода. Так, що тут робиться? Так, ми їдемо до ГТ Некі, а то що там сумуєтно про бороду. Поехали, там яйки лежать. Яйки! Ой, я высоты боюсь. Буэ. Серйозно? На оту ГТ гульні? Ну, блін, нічого мене тут так накрило, до речі. Йость, нічого йость. Так, я пойду добью хотя. А я Неку подиму, може, ті, хто там. Не подымай, не подымай, не подымай. Не Я сказала, починай. не подымай. Ліна, подимай. ну ла... Слухай, не буду подимати, мені страшно. Нарешті. Хотя подыми. Ні, ти сказала не подимати, я не буду. Як ти Не сказала? подымай. Подымай. Не подимай. Не подимай. Подымай. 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 сказала, что Подымай. ты за- Подымай. заборонила. Подымай. А, Подымай. не Подымай. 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 Ой, да просто подыми, у меня там бомба, я ее угляджу, помру еще раз, але все-таки хотя бы кого-нибудь забью. И это вас. Ой, это что такое? Ой, Ну, поднимите меня кто-нибудь. боже. Ладно, я попробую все ж таки Откуда поднять, я столько? чомусь страшно. Детей? Ну ты сам народил, я не ведаю. А Глифидов кто? Глифицкая почвара. Так что, коли Нека глифит, то я глифицкая почвара. Рады за вас. Ідеальна сім'я. Так, А ти троль, якого я зараз заб'ю. я вижу, що таки не буду я подимати. Мені чомусь подається, що це буде кепсько для мене. Божечки, а где она валяется? Куда она И она завалится? высверлила себе вниз под землю туннель и сверху повесила бомбу. Тобок, ну, разумеешь, что она такая, нібито нечто задумала. М. Тут бомба есть и туннель, якби. Ну, А, почекай, бомби нема? Кшталту это А бомбы нема. Бомбы больше нема. Ладно, падаем. Заходим. Раз. Так, тут яйки. Не, никуда не падаем. Я пойду яйки собирать. Чисти. Окей. Так, ну ладно, подымем. Это Я б дело. не стал, я на небеспечная. Я виду, что она небеспечна, але ну нібито ж у гэтым же разынка стріма, вось што яна творыць. Смешно Ну, табе, так, Нека? конечно. Небеспечная для інших дварфу. Так. Почекай, ну мені забить хоче. Я передумав. Подимати було Я кепська зато ідея. тебе осветление буду. Окей? Friendly Fire никто не отменял. Так. Ну як? Осветление нормальное? Слухай, а чого вона у тебе така? Я ось раніше не заважав. Я думаю, вона ну не така, як я. Ай, ничто не сей. Пиши. Хотя. Хотя... Ой, шейка. Так, ну вы там добре? Ну я, блін, А, утікаю від нічого. Некі і спробую висти. І мені тут все трималося. Єс. А я не ведаю, куди мені йти. Контроль натисни и иди Отпочни, до меня. отпочни. Отпочни. Так, у тебе тут бойка, я так бачу.
Ой, Чекай, дай я яшчэ тут подорву. Ой, это я подорвал себе? Ага. Не, не то. Ну, они кому-то там, может, шит кинешь на меня. Боже. І просто викопаюся і викопаю яйка. яны ўсе прыйшлі цябе з'есці, молоточек. А шчит, коли ласочка, господар, и подымите меня. Подыми меня понад ты. землею, подыми меня у неба в шар, ты огнекоматон, коли ласка. А вон там, зяку, глядзі, тлусты стаіць. Мяне зараз просто зжаруць. Ой, А мне будзе вельмі класна, калі мяне зжаруць. адкуль іх столькі? Я не ведаю. Ой, да іх героі! Іх бясконцы! Да боже, адкуль яны лезуць? На святло ці што? Не факт, думаю, просто вось мы Ну, добра калі на- говорили перед ними, на тому зараз губці. больше генеруется. У іх няма гэта вачэй. Где У ты іх яйка? у іх вельмі добрыя вушы. О, я бачу, где яйка можна викопати, зараз викопаємо. Мабуть, спереду. Так, хто мені палить? Ника, палі кого-нибудь іншого, коли ласка. О, зараз попруть. Мы что, выкопали яйка, здається, ні? Так викопалі. Гэта я туль викопала. Ага. Викопала, покладі за собой. Ну, я просто мінерали буду збирати, а ви яйки. От же ж. Так, а раковинки будем збирати гэтыя? Ці Ай, ні? ну іх. Збирайте хто завгодно. І що завгодно. Я буду збирати яйки. Виключте. Так, я бачу яйка подо мной. Зараз буду свідривати вниз, я так думаю. Я знайшов яйка. Як Класно. можна здогадатися. Кладем. Але, блін, треба вилізти, холера. Так, я там іще кинув одну. Мне чомусь не Я працює. вуглі не буду відбиватися. Так, а Димул? Алло, Димул. Я не могу его выкликать, мне что-то поломалось. Ладно, зараз он ладно полез. Цешка во стоїть. Ну, у тебе может цешка, я себе давно в школе стеменил на лады гэты менялось. Ага. Так, контролы, Блін, мост. я яйка згубив. Опа. Я його вже скинула. А, ти скинула? Угу. Так, де молот... А, во молоточок. Стою з яйком, зараз просто мул. А, ти можеш Зараз. мені провести до Зараз, молот. зараз. Чого, прийду. куди йти? Все, я зараз... От, сюди прийди. Дякую. О, гэта пошті яйка. Ну, так Ага. отримаєш. І що, на гэтым усё? Все, Чекай. Не можна нажимайте кнопочку. на кнопку. Чому? Дайте минералы собрать. Ти ж не Ти ж хотела. мертвая. Ти ж не Будемо хотела з подумати. нами гулять. Ну, чому мінерали Опять? собрати? Ні, не, почекай, я хочу полететь, когда збираю мінерали мертвые. Мені просто цікаво. Ну ладно. Може там некий суд був би. Не буде суду. Чекай, а мул тоже бяжить? Мы его запустили? Ну, ён бяжить куди викликають. Ната, ви сюди ось, коли ласка зиплайн. Ну, так круто. Треба далі одиходить. А що, ти вже гуляєш? Покажи Що, ще раз що туди. було? Як думаю? Покажи ще ж туди. Так може запустимо муло, ці Уже збирати без ресурси. розниці. Отсюль. Що ви робите? Нека От нікуди тут хоче ну, залізти. Тут такая пригожая штука, коли на мапі полетіть. Нека. Я тебе поставив.
Так, ладно, почитаю чатик, унікальна магчымасць. Пачакайце мяне. Каб мы без нека рабілі, галоўна не дасвідравацца да балрогу, жалуды. Так, свідруем жалуды барлогу ці вяртаемся з місіі. Ой, там Нека пошла по золото пошла. Я по мінерали пайшла. Можа быць, мае сэнс пашукаць нешта, я не ведаю. Сквапность. Это... Не, я Іна. не полезу. Я звалюся. Мне патрэбны мул. Забирай. Ну, тут гэтых ракушек столькі, што можна ўсе сабраць. На Ну, можно падстоллю. было по ими лазить. Их треба 10. Ну, А, ну ладно. Ну ладно, што я скажу. Не, ну это... Мой погляд, там я их усе ракушка. уже позбирал давно. Там ракушка. Тата постав туди зиплайн. Это где? Покажи мне. Я метку уже поставила. Я ж не бачу. Ты ж далеко. Тому что вы далеко. Боже. Зараз тебя догоню. Контрол нажмите и подойдите до меня. Чи не догоню, что ты тут? Боже, что ты тут насвідровала? Тут уже тим часом Куди прийшли ви? жевжики, Не фанати ваші. туди. Ладно, зараз я вам Валери. досвідруюся. Ну, свідруйся. Давай. Чи я по зиплайну? Чуди! Все, я по зиплайну поеду. Ось туди, ось по зіплайну. І якраз туди, там оттуль мені потрібні. Ну, Мы едем и Так ми зберемо всі едем, ракушки ті як? едем. Їх треба 7 штук. Треба 10. А, ну и 6-7. Так. чорт, у мене 0 літрів. Значить, Ну, Нека, я пришел. там була метка. Да где была? Да вона пропала. Так зразумела. Так что збирать? Там, де ракушка. І буде, до речі, 8. Берите. Дякую. Близько. Так, мені потрібний план. Ми збираємо всі ракушки, ті, що ми робимо. Ну давайте зберем. Коли уж Ну, собрались. давайте. Угу. Ну, где еще? Перезаражайтесь. Я Наливайте вже себе перезародилася. литры, Гарбатки. А, що? горбатки, палево для этих, для дрилов. Ой. Тут, до речі, все ж таки ідеальне ось сполучення для цієї місії з ракушками. То все ж таки інженер і вивітник. Не тоді ось пляцовка заскочила, так? Нема інженера, гоплагонер і 2 дриллери. Я розумію, я кажу, що було б добре. Так, как был скаут, было бы добро. Але якщо я за його гулять, блін, можу скауту взяти, хоча я ДД рівень 25 не тримаю. Я ще одну ракушку знайшла. Туди коляска зиплайн. Хоча... Где? Хоча не треба. Не треба? Добре. А нікому то не треба тут зіплайн, не став. Просто не став. Не ведаєш куди, але не став, все одно. Ось. Такий Так, план. куди на по это? Ну, тут, до речі, можна просвітруватися, мені здається. Дай-ка на мапу гляну. Може, ніщо знайдем тут. Так, тут мусить бути проход. Я зараз зганяю ну, просто на достали. увідку. Нека, давай догоняй нас, короче. Я ще одну раковину знайшла у вогулі. Ну да классно, забирай. А мы пойдем пошукать багаття. Докладно золото. Да О, хоть что. Нікоматон, здорово. Є ще Да, одна о! раковина. Кветочка. П'ятачки, а й не Зараз буде важніше за 7 раковин. гатих раковин. За кветочки можно там куплять разные. А, мы тут были, мы ж вышли. Блин, Блин. я думаю, нечто новое знайду. Восени. Раковинки? О, до речі, ну, я Мгм. поспробую збоку просвідруватися. А я у щоб нас ви проход- нічого.
Хотя... Так, раковинка. Зараз ми так само. Ну вот, без палева. Воїна. Так, зараз вам будуть Я раковинки. розумію. Плюс 2 раковинки. 7 раковинок. І ще плюс 12 Так, аккуратно. мають і... Май... Т... Короче, ви І. зрозуміли. У вас некая фиксация на майтках, мне не подается? Гей, куди? Я туди. Ну, Я ти забрав туди. раковинку. Добре, я сюди. Я за тобою вуглі, зрозуміла? Хопісь мені Я інструмент. заберу это моє. Ні. То апошні? Так. Апошньому поросять. Угу. Цицка коля. Ти сам там Я гэтага не говорив. Я Ну, вас ты, коляска, забаню на поставь вашем же канале. И на своим под. Что же это было? Я тебе забаню зараз. Ну, Нека. А, ну Ми... давай. Туди зіплайн. Де? Куди? Капуска. Мои уши. Вообще, я в Капец. этом житті Що за бачив ефір усьо. 18 плюс? Я чув Ну, усьо. Больше мені в этом житті нічого не цікаво. Я просто ось можна класти в труну і заканчивать. Стрим, Ти життя, бачив ось усьо. це. Я чув усьо. Это, блін. О. Я ще одна раковинка, туди зіплайн. Нагадай. чекай, не треба ще одну раковинку, давай загрузимо. Треба. Загрузим Не молотка. треба. У мене Поздно зараз вже. є ще одна, треба 2, а було 10. Так у меня Тому еще одна У давай. есть. меня одна есть. Давай Да. скинем. Где там мул? Где там кто? Вообще все есть. Ну, Все, Всё. давай зіплайн. Зіплайн. Куди? Туди. а где мул? Где вы? На тобі. Гей, Ну, ні, бачу. хто перший скине ракинку, той і переможця. Мы уже скинули. Боже. Алло. Мы уже все скинули. Давай вертайся. А то мухи вон уже. Льотович. Уже мухи прилетели. Мы тут надо долго робим это все. Почекайте, я еще и раковинку скину. Так, почекай, где мул? Где мул? Алло. Что за фигня? Сошел некуда. Гад. Не, ну так не сумленный, я, блин. Куди Зараз ти? помру. Да мне Іван. Так ти можеш зараз уже 10 этих раковин. Ну что, погнали? Все, тисните. Я погнали. Фу, тисните кнопку и все, погнали. Где хто як? Єс! Я ведаю, куди він приземлиться. Так, тропот, где там він буде? Ці змогу до його просідерватися. О, так мені здається, побольше усім. Ну это ж вельми добро. Ні. Hello. Хотівся просідерватися до його. Поглядім, чи тримається. 45 метров, это близко. Ну так, можна їх пасти під землею цілком, я так думаю. Можна вот можна не сфідерувати нічого. Не за цим так. Хотя, телепотехи погнали. Туннель зробим. Ну, а я уже А, это уже йо. трехпода сё. А я вже бачу його знизу. Я Ну, давно хитрая тут какая. была. Я самая пекшая. Ніхто не Ну бачив. что, Каннибалы вы. купали? Не-не-не-не. А, ну, Ей. коли вы так хочете, Давай. все. Вогняний дихот, я б сказав. Огонь миссия была. А почекай. Огонь. Ага. Нам треба ще чекати 3 хвилини? Ті 4? Не, треба зайти внутрь. Так екстра... О, А, всё. все. Дошло. Я просто Спрацювало. бачу, буде таймер. Не розумію. Нікому то, ну ти не думаєш, що на Twitch паралельно стримить, ні? Не, думав, але потім подумав. Больше глядачов, Мы тут больше відомості. Так стримим, что, ведаешь, YouTube можно Знову Ну, ти тискаєш, в чому переглядать. фішка?
Можа Чекай, калі-небудзь? супер. Калі-небудь. Давайте перапыначак. Толькі вельмі маленькі. На 3 хвилинки. 3 хвіліни. Ты Добра, згодны, схадзі, молоточек? схадзі папудранусь. Я дозволяю вам усё. Мы пакуль за некаматоном хонкі пагуляем. Добра, Так. я хаваюся. А не каматону, давай, хонки. Так, гэта... Молоток, ты сидишь у себе тут. Давай, лечи. До 30 Не-не-не, тут. иди, ты хотела тут дойти, сидишь. Нек. отходь, всё. Іди, Нек, Ты всё. хотела. Отходь, ты хотела. давай. Да не я, не каматону зробила. Тебе так ладно. Перапыначак. Ну давай, лечи. Не. Дык што ты, Нек, ты будеш починаем хованки миссию. ці як? Миссию починаем, Нека готова, все, погнали. Хованки. Миссия! Ну давай. Молоток, давай, лечи. Я хочу тебя потроллить, что мы за Никоматоном будем ухонки, покуль ты доходишь. А ты не троллишься, ты хочешь ухонки. Так давай почнем миссию, ё-моё. А Никоматон, тисни кнопку. Давайте у хованки трошечки. Так, я вас Ти зараз мені. пакіну на 2 хвіліни. Не позабівайте. Один Мене. одного. Все, давай, лечи. Я... Не. Не. Ну давай, лечи, молоток. Няу. Тау. Нё. Ну давай, коли ласочка. Я бачу. Вже тільки що у мене. Бачишься, Никоматон. Так. Ну давай, погуляем хованки. Давай. Молоточек. Покуль ты будешь тут разбираться, то мы погуляем в хованки. Так, Няу. коли ласочка. Няу. Коли ласочка. Няу. Тау. Я своему дворфу нарастил максимальную колькость растительности на голове, это выглядает жудосно, блин. Вельми жудосно. Больше волосов нельзя заробить. Я дышу. Фиолетовая борода, серьезно, можно было? О май гад. Все, я найлепший просто. Ну давай, ну ты лечишь. Лечи. 1, Але, отвернися, Два. отвернися. 3, 4, Отвернися, я сказала. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Мы домовлялись, что буду лечить, что я это больше не буду. Будешь меня шукать. Я тебе знайшов, ось ти. Иди за мной. А Никоматон, Это так. save me. Все, давай, у лайбрари. У Дядька, ратуй. мемориал иди. Дядька. У мемориал иди. Не, мне потрібний Никоматон. И он пошел. Немає Никоматона. Дяденька Никоматон, вернись, коли ласка. Нам тебе не хапає. Соберися, Монтовзем, пошел гулять у хованки. Мало то. Ну лечи, коли ласка, имя не шукай. Але не ходи за мной. Нёп. Нёп. Тау. Тау. Никоматон. Ну коли ласка, ну давай. А Никоматон пошел курить. Курить шкодно. Зизи топ. Ну коли ласка, ну. Ласочка. Тау. Ну коли ласочка, прошу Два. тебе. 3, Але отвернись. 4, 5, 6,
7, Я заб'юся. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Цікаво, чому я не можу вміться. Ладно. Никоматон. Больницы. У больницы. Ньоу, Аникоматон. Лера. Як далей жить? Шукай. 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 Знаешь, Ну, вот не шоу. ведаю. Ну давай, шукай еще раз, але у больницы и не ходи за мной. Аникоматоне, братья, подымайся. Ты нам патрэбны, як ніколі. Калі ты зараз не вернешся, то моя кукуха поедзе. Я пафарбую сабе валасы ў фіолетавы колер, адрашчу доўгую бараду, доўгія бровы. А, я гэта ўжо зрабіў. Аникоматон, вяртайся хутчэй, калі ласка, гэта дупа нейкая. Коли ласка. Ладно, я тебе буду шукать. Нёп. Нам патрэбны Аникоматон. Ладно, яго? ладно, сёння будем гулять у хованки. Всё, ён вернулся. Коматон. Чому ніхто не хоче гуляти у хованки? Ну что, чатик яшчэ не памёр ад крынжу. Наконт чатику не ведаю, а я Death Inside. Давай запускай миссию, дороженьки. Худшей. Все, погнали, Худшей толпа. Натисни кнопку «Выконай миссию», Боже. будет файно. Худшее. Тискай, Так. тискай. О, робот. Робот? Ладно. Ага, але у нас смяротныя ворагі. І яны яшчэ узрываюцца. Ну, видишь, померьте дзеля стріму, так само можна. Вот тут пишет Ну, чатик, яка? вот Красивые часом детей волосики, бывает больше за это одного. нормально. Капец. Займаю Никого-то не хочешь усю себе прастору. заработать еще одного детенка, як Нека будуть, тільки больше. 2-3 Так я- такие штуки, офигеть. Ну, гэта ж будзе тепловая смерць сусвету. І вось так мы раскрылі тайну, як стварылася чорная дзіра. Просто калі ў адным месцы збіраецца больш, чым адна Нека, бдыш. Ну все, яны схлопваюцца. Неки. Ну так. Ну что, полезли? Нека. Нека. Кс-кс-кс-кс. А ну-ка сюда, коточка, давай. Тихо-тихо-тихо-тихо-тихо-тихо. Нек. Нек. Нека. Кто сказал кыс-кыс-кыс? Кс-кс-кс. Осет. Пис-пис-пис-пис-пис. Мяу, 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 Погнали. мяу, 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 мяу. Кто сказал кыс-кыс-кыс? Все сказали. Все сказали. Мяу. Ты кажи, як японские котики. Ня. Ня. Давай, тренируйся. Ня. Ня. О, от тебе не чекав, але ладно. Але добре. А зараз гарбату ще розкажи, будь ласка. Гарбата. Ось так, давай. Нікматон. Ня. Гарбата. А Нікматон, скажи гарбата. Ня. Що він скаже Зелье. кыс-кыс-кыс, то тоді я буду мяукать. Каля яго. Скажи гарбата. Завсёды. Нека просить не буду, иначе не доросла до гэтага ўзросту. А вось ты ж можаш уже. Так, а что мы робим? А, робота. Калі ви скажете яшчэ раз кыс-кыс-кыс, то тады я да вас прыбягу мігам і буду каля вас заўсёды. Кожную Ніфіга місію. Кожны раз. Не дам вам спакою. А, тады не буду казаць нічога. О, бачу уже Ды які не, я пісталет. просто буду за табой хадзіць заўсёды. Я зразумеў. Глядите, Вельмі... глядите, что я зашел. А? О, Что? О, Что? Смачняшки.
Где? О, Ты про что? Нитро. А, Ням-ням-ням-ням. Нитро, да, это добро. там Нитро, ніхто this is буркає. fine. Хто буркає? О, Ну, гэта JT Boots. О, клас! Давай, бери. Я не вмію. Я это такое? у JT Boot буду гулять. Грей, куди? Гэта моё JT Boot. я уже ничто роблю. Грей, Ой, там треба... я. Почекай, а ты не хочешь Ну посты дай показать? я. Дай я. Дай Ну я. ладно. Дай Я думал, что никому то не хочешь показать? или Грей, что? дай я. Дай Братик, я. это Дай я. мини-хуйня. Дай я. Нека, успокойся. Нека, так Дай ты же уже я. можешь. В чем проблема? Нека. Успокойся. Дай покажу. Усё. Літачі не бачать. Это мини-хуйня. Такі Flappy Birds, тільки з бутом. Jetty Boots. І И что, можна... коли разбликовать тут будет подарунок Ники? Ракетні ГТ-боти, пам'ятаєш? А, и прям доступные будут идти как? Прям в осі вони валяються, їх можна взяти. Я думаю, Миссию. только на базе можно. О, Кожному буде доступно? Я специалист. так. Нека вміє. Я не вмію. Все, Никто не умеет. беру. Корректно. У нас Скажи есть. крыс-крыс. Офигеть. Блин, файно. Кто хочет сказать крыс-крыс, поднимите руки. Кыс, хорошая котушка. Хорошая. Крыс. О, нитро, погнали есть. Хорошая коточка, только меня палить дарма. Что ты померла, ну? Маженый аникоматон. Кто помер? Она померла? Ну так. Як? Не. Звалилася, забилася. Я думал, что вот довольно тяжко померти. Ну ладно, допустим. Нитро. Жока, горошек яшчэ. Без Як это горохов было выкликать? ніяк. Может, что бинтью на клавишах, там я не могу его выкликать. Флэш. О, я научился мулу выкликать, холера. Мне была Класс. кнопка какая? Минус у меня, короче. Я себе на нумпад все перебіді, год там і забив ці 2 годи. Блін. Треба у гнома гулять частіше, треба у гнома гулять не... Ну ви зрозуміли, я графмую эту фігню знав, ладно. До нас прийшов головний миша-павук. Серйозно? Король миша Ну. павуку, вітаю! Король. А я його вживую бачу, файний дядечка, до речі. О, блін. Так. І я всі можу зараз собрали? хвастатися, як шмат добрих людей бачу вживую. І некоторые будуть не заздростить, тому що шмат хто з їх у Польщі. Ой. Еще миссию буду казать. Какой А кто? Никоматон, до речі, ти не думав, що Польщу зганяти на відпочинок, ні? Отпочинок, а что это? А, ну, ладно, просто занять у Польшу. Не думал? Не? Ай, боже. Так я хочу тут сидровать, тут можно, я так думаю. Так что, погнали. Я уже надто старый для таких забавок. В Польшу ездить? Ездить Чекай, куда бы на то ни маш- было. А кто А, подорвал? Почекай. Это было Что вы неправильно. робите? Треба вверх. Кто меня есть? Дачка твоя, что за все? Треба вверх. Сюди? Чи правильно, нікого бы что просидировал? Не за це виліз, куди зайшов, не так. О, роботы. М. Так, собі з мяне гэты майстар будоўлі. І куди ми, і што мы? О, здаровечка. А так, до речі, Нека Дрэган, табе трэба здароўе. Взять такое себе слово. в руки. Что у нас за миссия? Робот? Місія Ти ж не любиш. пересвариться. О, Мяу-мяу. файні ресурси. Мяу-мяу. Все, молоток, ты казал С, значит я за тобой буду. А коли ты скажешь отстань альбо некое неприемное мне слово, то тады я просто отстану от тебя. Я веду неприемное слово. Раби домашку. Увогуле не гэта. Яшчэ больш Раби непрыемна. домашку. Запаўняй дзённік.
Не, гэта Блин, у меня молоток повинен флешбеки сказать почались. Ты нечто. что? Ты робишь такое? Ты ж травмы обуджаешь не только у Неки, ты и у нас. Никому-то. Ты что? А куда вы Emotional еще полезли, damage. скажите? Я просто хочу Ну, сбоку пробить, я проследовать буду этот ход. ходить, потому Прежде что чем ты я сказал знаю. С. Я не пойду с вами, я пойду вниз. Почему мне нечто перешкоджає? А, некий двор залез под меня и перешкоджає. Офигеть. Ну, Подпихивая з одного боку. Такое здарається, так. Жах. Ну ось, наприклад, тут є нітро. А тут у меня блин. есть робот. Тут сегодня можно завалиться, вельми просто. Ну ладно. А я з'їхав. А тебе Влад- Влад, не забывай. Як Ты ж можешь... звук. Божухна. Нека, коли ласка, отойди от меня, я в рейте, коли ты шмаляешь... Это не неприемное слово. Ты повинен сказать неприемное слово, как я от тебя отстала. Я Можешь дитя сказать, шестемера, я «Отвейся тому от не меня». могу сказать такое. Отстань. Нек. Нека. Ре. Так а Никонтон, чому твій секрет? Так у тебя трималася зробити такое, дитё. Ханеришся собой? Не, бежал. Мышка. Як тобі сказати? Скажи правду. Що виросла, то виросла. Это ты как бульбу глядишь осенью на огороде. Ладно. Мышка. Так, пошли по проводу. Все, Проводов Каматон, погнали. я твоя живела. Робот, здоров. Здорово. Еще робот, здоров. А эти штуки просто висят, не подбираются, цікаво, ладно. Так, где там эта батарейка? Братья, О. тут О! завага у чатику, что адасинки не родятся апельсинки. Ни у кого там признавайся, ты у дитинства так само будут такие, як Нека? Один в один? Нет, ты что? Я был хорошим хлопчиком. Ну, як Нека, правильно? Только девчонка. А, ну ладно. Я зовсім був хороший хлопчик. Хто тобі гэта сказав? Гэта люди зараз з нами в одному покої. Ну, я ж був там видатником. М, м, Малявав там ще яке розне. Миша павуком малював? Тата, Мышек зроби, просто коли з- ласочка, було. мне Що? чатик. Тата, зроби, коли ласочка, мне чатик. Так, пробачте. А слухай, я Аникаматон, зараз ти ж, до речі, чатик. можеш же чатик у Ютубе с посылку на чат скопировать и просто особенно чатик у браузер ставить. Как Нека с телефона Ну, глядела. тат, ну зроби мне, коли ласочка, чатик. Нека, зараз зроблю. Латочка, у Некі нема телефону і не буде. Серьезно? Так. Ось это цікавий Серйозно. подход. Вось, тому я її зробив в окно, яке бере з браузеру. На- Суворий батька. Правда. поверх Ні, може, гэта гульні? і правильно? І все таке. Зроби мне, чатик, мяу, зроби мне, зараз, чатик, зараз. мяу. Я за гэта тебе зроблю вельми классные штучки. Чекай. Короче, я буду себе добре поводить. Ти так себе добре поводиш. Не, я дрянно себе поводжу, я мяукаю. Все. Так, где тут наш... Ось зараз буде, зараз буде, зараз буде. Ось, живий ефір. Угу. Так. Зараз включу, не переживай. А коли ти Я думаєш дітям супер варто давати телефону. телефони? Ні, на самом І деле, я розумієш, супер чому? телефона. Цікаво. Нек, дай сказать. Любого хоть ці слово. менавіта смартфона? Ці можна Смартфону фотошопі, менавіта наприклад? так. У яе ёсць гадзіннік з гэтымі званкамі. А калі думаешь, дазволіць можна? У колькі гадоў? Сама як сабе купіць.
У 14, наприклад, коли я буду вже заробляти. Бо можу пойти там Грошики. еду на поле, рассаду посадить там лето и все, купить себе телефон, грубо кажучи. Ну, коли ласка буде достатково доросла. Not bad. Interesting. Ну, у яе ёсць кампутер паўнацэнны. Ва ўсіх У мяне яе такі ва ўніверы аднакласнікаў з'явіўся. ні халеры такого Нічто няма. няма. Такая, який комплектер? Прямо з відеокарткою? О, до речі, Котсін, так само Притым вітаю. відэакартка, я ж зрабіў апгрейд. Гэта ж я не сабе апгрейд зрабіў, Не собі. а некі. Фіга собі, ти меценат. Ладно, я думаю, ти суворий батько, ніфіга, ти прям вельми добре. Ні, ён не суворий батько, ён прав... Алі Ён- згарні. Ён класний, добренький батюшка. Блін, мы... Чакайце, я дойду. У меня чогось 55, 40. Алиса, да что 30. такое? Тут один? А що ми бачимо? Ми нічого не бачимо. Допустим. Поважні глядачі. Зараз ви назираєте картину, як нічого не відбувається. Буває. Я ресурси поспираю. Мне просто звычка такая, што трэба ўвесь час нешта казаць. І калі падчас стрыма нейкая цішыня, ніяк так няёмка. Типа, не мой стрым, але ж нам трэба ж нечым разбавіць. Анекдоты вам рассказывать, ці што. Так, ніхто уже памёр, я бачу. Нормально вы там забавляетесь. Допустим. І памерла Нека. Можа пайсці выратаваць яе, а можа не. Нават не ведаю. А зараз прасвідруемся. Чаму нікого не чую? Паважне гаспадарства, што адбылося? Вибачте, нічого страшного, вибач. Окей. Просто у тата мені робить Масаж. чатик. А, ладно. Коли б він мені робив масаж, то тоді б увогуле нічого не було. Отбивайся. Я йду зараз Нека буду подимати. Так, я вернуся. З вертанням, сподар. Все. А, вже підняли Нека? Thanks. А, ё-моё. Ну, я ж там... Ну, ладно. Оба ж болтусь. Ти про що гэта мы? А, комп'ютер. Компьютер офігенно. Я аж Ну. на зайздрошшу. Ось. У Некі тепер ёсць відеокартка. Ну, телевізор, ён на шмат, NVIDIA у 4080. шмат разів У вельми... яе было 1050, а теперь у яе 1080. На 30 больше. У яе такі крутий прирост. Ну, тому що ён отдал мне свой, а у яго самого больше. Ну так. І підпілував твій корпус комп'ютеру, бо не вилізла. Серйозно? Ну, розламав трохи. подход. Пофіг, аби влазило. Ну, трошки. Там Ну, не страшно. корпуси гэта для тих, хто нікого соромиться. Можна ж без корпусу, правильно? Не, не знешне, знутри там трошки. Это А было материнську лишнее. плату подрезав, я зрозумів. Буває. Ой, материнская плата и менялась. Карацей, яна комп'ютеризована девка, хай собі хоче. Ти нібито вже на виданні так рекламуєш. Комп'ютеризоване, є комп'ютер, женихи у чергу, калі ласка. Ну, у яе есть скрыта, яна може маляваць з нейросетками и все такое. А ще я могу малевать аниме. Так, на тебе чуваць Кепска чуваць. стало нечто. Что такое? Ти нічого. Треба Нормально? за лінію. А, добре. Ні, я право готовить гульню. Чё? Молоток нажимай. Натискай. Натиснем. А чекай, тут є з ким розібратися зараз.
О, плювака. Активуем. Погнали. Погнали. Так, а тепер Хто мене б'є? обороняємо. До речі, молоток. Іди сюди. Молоток, іди сюди. Ау. Погляди на гэты ось вентилятори. Як би це буде дискотека. Ось тобі вентилятори, Ніштяк. набрасывай. Ні, я ж не такі. Я другі. Блін, тут і ж роботи. Кажу, Що ти в будеш малять, будеш робота у малять. них это? Все, ніхто не запалює гэты вонючки. Ніхто. Это... Так, є вороги. Алло. Боже. О, бачу. Вибачте, гэта я. Кого забить? Кого з'їсть? Калі ласка, вибачте, але гэта я. Ну все добре. Ламаємо далі. Не, О, у меня бачу. нема Для мяне гості канала тут на прийшли. стриме. Это тата канал, не мой. Я, А я коли Ника легально можна буде гэта самостійний канал отказываю. створити, як думаєш, у кілька годов? Я хочу себе канал. У меня Ну, я буде є. канал. Тады, коли тата мені перекладе шапку, я буду стримить шапку Коли сама. дасть мені сказати. Тата мені Ага. зробить ОБС. Коли я Ну, где перекладу, зробити так, я Шалена стримила. думка, до речі, з'явилася. я її гульню, Это ж... тоді. Мгм. Я же это уже в реальном житті зустрікався з Катериною Ворожуну з її сином Алексом, він приблизно у зросту Некі. Як думаєш, ті можна пропонувати гэтому Алексу разом з Нека пострімити? Ті гэта буде дурна ідея? Ті як? Ну, мені здається, Алекс не стрімить. Його не стрімить, просто запросить. Ну, я не ведаю, ну, з Катериною якби ми знаємося. Нормально все? Не сварилися, ні? Ні, ми вельми добре знаємося, вона з нами працює, яна видатний редактор, там, ну, А, все, так ти Нормальове більше, уже відношення. знайомі. Просто Ми я подумав, знайомі що, так. ось, до Неки подкинуть когось тієї зросту, це було б, я думаю, супер-пупер мікс. ну це ж капець, А замість вона ж мене буде домінувати. взять- А може Алекс покаже, як треба себе з пристойно і стіпло поводить. І вона така, окей, можна так. Добре, Я все чула. Аліна Ну, все ось, чула, нам відаємо, капець. Якби... Так працює вам капець. чатик у Дискорді. На базі. Якби ти все І- чуєш. Коли ви подойдете до мене, то тоді вам повний капець. Ну добре, йдем. Все, мы Інтригований. Я вас просто... Буду Обманув? ігнорувати. Жорстко. Я вас просто не бачу, і ви увогулі... Я вас просто Я не вас бачу. увогулі обогнала. Я Ну мы Ось едем, так вы. не переживай. Это не наш, не ейный косяк, что нам не капец, это ось... Это ваш косяк, что вы так сказали. Ваш косяк. Молоточек, догоняй. Доганяем. Ну, до речі, я приємно здивлений, що ти з Катериною Ворожуною ведаєш ось прям файно. Ну, доволі давно. А ще він знається з плісточкою. Ну, Катерина, перекла до речі, елементарно. знайома з Нека. Яни Особисто ті як? розмовляли. Все, зараз вам капець, зараз вам капець, зараз вам капець. Тут, так, Нека, не подрывай Зараз Ника, тобі скажешь, капець, что молоточок. Зараз это тобі я капець, я молоточок. ухожу, Зараз тобі бо повний это некая капець. фигня. А никому то, твоя дочка хочешь меня Тобі забить? так само капець. Угу. Слухайте, там Руді виклав фотку з жонкою. Не з Піліпкою, а з жонкою. А, там Капець. где на подлогу мы? Цікаве на подолу питання. будете, Гей! Не, я же Ну, бачу то, что вы фотки сказали. жонки. Ну-ка, супокойся. Хі-хі-хі. Ну-ка, супокойся. Вроде такая... Не, не успокойся, покуль вы не выбачите. Алис, за что? За что? А зато. А Слухай, просто так. Ну, прям... А никому-то не думаешь, есть некие За то, что принциповые вы... розницы? Никто мне не допомагає. Я тобі допомагаю. Мне не допомагаешь? Ну, а ты прям Я так просто само занес... уже серьезно. Боже хна. А ви робота покинули. Я розумію, він мені стільки
розповідаєш, що я У на нас у відсотки чатіку забула. Орел, а не Каматон. Гэта файний хлопець, який Капець. Вархаммер веде. Орел? О, Орел? Той самий. Орел, який огучив Камбега, а потім огучив Камбегом все остатнє. Блін, що я сказав так, тільки що. Вархаммер, так. Вархаммер. Молоток, а ти багатий? Я? Не. У мене нема своєї хати і навіть машини нема, я Ниву продав перед отъездом. У нас так Я не само бідний. нема машини. Зараз Ну, я мені нас була Ніва, здасть і твій усіх. батько зрозумів, то я вельми такий Усіх здасть. специфічний чоловік. Ти знаєш, що таке Ніва, а не Каматон, правильно? Зараз я розповіду, де ми живемо. І Ні, ні в якому разі. ніде. Не-ка, супокойся. Чих. Як у вас все добре було? Нек, Коли мені тебе супокойся. видать менше, то ліпі видать менше. Давай. Так, значить, молоток, ти не багатий, не бідний, а десь посередині, так? Я вельми бідний чоловік. Максимально. Просто. Нек. У чатик прийшов Орел. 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 Я не Я не бачу знайшов ніякого Горбата. ура. Орел. Ти ж глядиш, а не бел. Ну, Кого Ну огучив так, Орел? а не біл, я Воксмахіну- гляджу, а не Ну. Ти біл. дозволяєш Воксмахіну глядіть, до речі, мені цікаво. ну, я дозволяю Анібел любой глядеть. Серйозно? На от Ну, Воксмахіну? абсолютно. Ну, якби Воксмахіна, ти видиш, що там... Ти глядів? Я в огуле не фильтрую контент у таким плане. Ні, може і добре, може і ні. Ладно. Есть речі, які я фільтрую, а гэты ні. Ладно, коли по-белорусски, то можно все. А вот той, что вожик огучив. Ладно. О, а до речі, Вожикін вельми добре огучив Джека Фроста. Де ще Вожик- Вадима ще у Елементалі. Угу. Так это, Нека, прийшов Орел. І он Орел. твої анімехи огучував. Огучиває. І огучуває. А якого хлопця у... Яке у твоє, Готем? якое твоє улюблене аніме, Занібел? Сім'я шпіонів. Сім'я шпіону. Там Орел, Яка здається. Так, Орел, це Паутюль. а кого Орел огучив? Я про вас шамі шпіонов, я не тільки уважливо глядів. Мені здається, Аню може нагучив, ні? Ось ту дівчинку. Так, а куди Ні? ви ще? Де ви ще, боже? Я ресурси бачу, я збираю ресурси, все. Ти чоловік просто бачиш ресурс, Бачиш а, ресурси, збираєш. збираєш ресурси. ресурси. Міновіто. Так, Ти добре. прям розкусив всю мою сутність. Як ти зрозумів, що я такий? А що музика така? А там Это Нека я бойка просто. почалась. Нека вирішила почати бойку з усім. Смерті. Без нас. Я викликав, до речі, мула, де він? Я перевикликав, дякую. На конеде с канала. Я думаю, там 103 метри, фіга собі. Будем десь світруватися, ти як думаєш? Ай, так спокойней. Ну, блін. Ну, яна вже почала Ладно, босса. я на вас покривдилася за гэта. Ай, харе за гэтых тебе. словаў. Так, давай, Ось цяпер я правда на вас покривдилася. Орел, до речі, у давай. чатику написав, що він сапрди огучив Аню у «Сім'ї шпіонів». Це його не був голос там. А А. у этому, у Кіберпанку він Мені огучив вельми подобається Ребекку. голос Ані. А хто озвучував маму Ані? Забойцю. Маму Ані хоче зовсім так само, Орел. Так, не, треба було під'їхати. І Орел пише, що так, це я все хочу у чатику, я бачу. Що я там є, там усі, може наші ролі мої. А, капець мені, може бути, а може ні. Нека, ми йдем. До тебе. Я бачу. Не переживай. Ну, 42 метри може пройдем. Хотя, блин, може не хапить палево, поглядим. Ось вона. А ты уже близко к аллее? Потому что мне 30 метров Я с пробуриться еще. А, ты за мной. Там же босс. А, все. Нормально мы ворвались. Нека, здорово. Як майсь, як справи. Подъем. Блин, Пора блин, працювати. блин, блин, Подъемчик. Ось на тату я докладно покривдилася. Не Я треба ні на тут кого лежу. крутиться, змагайся. Ми всі в одній Все, команді. валим його.
зараз буде табе капець щупальця. Так. Щупальцевого валите. Я зараз просто Ні, мені вилізу, там треба зручно куди-небудь було. Ось, повишей. А, я довідів, гэта повишей. Так, шупальце, я зараз У, вилізу. а я попереду усіх. Я могу... Так, ну що, будемо бути Я корисними? придумала, я зараз на роботі вялізним, і я зараз гэтыя ось штучки буду Га, собі бить. ти зверху? Зверху. У Це яго потім электрошок. Уважливо. Ну, якби. Все, я на їм. Раз. Два. Вітаночки О. усім. Три. Все. Так, прочувай прийти за той стрим, у молотка розмовляйте. ну ви мені не достанете. Ви мене не достанете наверху, робота. Особливо ти, молоток. А что, это твоя оборона? А Класс. хто там помер? Я? Не знаю, хтось ці Ну ты заліз можешь наверх. на вялизном роботе. Героїчно померла. Ну клас. Ну, І як ми тебе будемо тепер? Ніяк? ніяк. Где ты Тільки коли был, прокласти Симе? ось. Так, а до речі, як капсулу викликати, не капутон? Тому що мені не хапає уже набойчика. Ой, блін, у мене F1, але переназначен. У меня 5. Нервно. Ніді 5, Мгм. так. Я зараз потуплю. А, добре, що не Скажите, встигну, ніхто не какие бачив настройки? нічого. Так, options. Та-та-та. Ви там змагаєтеся, я погляжу. Так. Орел буде розмовляти як Аня, каб доказати усім, що це його на ролі була. Судовано. Так. Ховаємося. Так, лазер-поінтер, терейн, сканер, айтем 1. Injecting white. Ну поможите, а. Як? Ну да поможешь. Ну як? А ось гэта ось зиплайдап, і потім до мяне. Ось так. Мне героічна гэта зрабіць? Ага. Як звичайно. Я не могу, мяне збіваюсь. Ну ладно, значит мы вообще проиграем. Ні, Значит, сами добивайте. А, Потім, коли розвалиться, то тоді... Чекай, а його тут і мертвий? Капці. все? Застався Молоточек. На тебе одна надія. Джока, у кошку пів-пів можна до 4. О! Так что, коли жадання, коли ласка. Так, а никому-то, я до тебе иду. Я, до речі, знайшов там капсулу. Блін, капці. Я привик, Капці. що отказність вся на тебе вся отказність, а то А я всё. я всіх рятував. Я уже это... Не треба лезці ратаваць кагосьці, калі ты не ўпэўнены ў сваёй бяспецы. Треба тебе вырятаваць, інакш дупам нам усім. Так что... Так, дороженькі, подъем. Якраз вылез, каб зручно было. Мне мало здоровья, пошел до Ага! Всё, Дяк. живи. И там Дяк. униз спустися, там Дяк. будет Дяк. капсула. Ось, по Дяк, гэтому дяк, шляху. дяк. Тікаем, Там была не тікаем, капсула, была капсула. Ой, что это с Тікаем. мулом? тікаем. Рум-пум-пум. Капсула, Тікаем. бачиш, ось тут есть. Я зараз заручаюся. капса. Так, О, добре, все, я живий, і я утікаю. лічимся. Ай! А, ось де Орел. Орел. Так, ну все, набойчик є, зараз буду змагатися, Шибаем. я думаю. Угу. Валим щити. До речі, Орел, а ти дівчинка? Боже. Яшчэ яка з барадой. І у якого ёсць свае дзяўчынкі. Що я просто, ну, ён же агучив Аню, ну, значить, у його дівчинчий голос. Я не ведаю. Я гэта спрацавала так, як я хотів, я задоволений. Все, день пройшов не здарма. Вось дзеля гэтага варта Блін. было жыць сёння. Пранк прокатил. Пранк. Все. Мне варта чакаць гэтага тыка ножом у спину дурыл, але гэта было файна. Ён табе прыпомніць гэта ўсё. Ну, яго добрая памяць. Он же гэты Вархаммер гуляе. Таму так. Але не ў 40
Так, у Age of... Аос, так. Так. Что там? Age of... Ну, для меня тоже было Я цікаво. забыл, Следующий жанр. молоток, а ты видел, что мой тата, ён просто толькі, ён шмат гадоў гуляў у Destiny 2. Я і зараз Destiny, у меня есть часом... знайомый... Ага, а яму 42 гады. Что, помер? Ну, Так ён памёр. меня Ну, попробуй еще затумкали. раз повторить подвиг. Капец, меня затыкали. Да тут небезпечный сайт, я по туннелям там и лажу, я свідру и лажу, тому що так, конечно, дупа. Так я поставив... Я зрозумів чому. Складаність на троїх, а у нас мінус один. Мінус одна. У меня знайомый один вельмі любіў Destiny, нават здабыў цішотку гэтую фірмовую. А жонка потым яе выкінула, быў вельмі сумны, калі яна там выцвела. Там відаць, што Ой. ў Destiny можна было цішотку атрымаць за нейкія вось значнасці А з там можна самим нікам. купити, здається. Купіць? Не, за це там Ну. за нейкія заслуги давалі. Так, треба зробити нейкі ачивки, а потім купити. Купіць? Так за яе все ж таки трэба грошы плаціць? Так. Ладно, а Никоматон, ты А можа трымайся там. мяне вылечыць хтосьці на Тебе джеты немагчыма, ты схавалася Мы на до вельмі тебе не далёка, правда? долезем, Нека. Долезете! Под Мне- джеты бут! Я не могу поднять тебя. Ой, У меня нас выкинуло. GT Капцы. Boots, да. Меня выкинуло на тебе. Оу. А что это было? А тебе... Ну выкинуло все, чисто. все померли. Ну все. Я подышал до тебя, хотел Павла. поднять, и меня Я выкинуло. ненавижу эту миссию! Давай еще раз. Так. А где молоточек? Молоточек выкинуло, я на базе зараз. Мне здається, на голову без вас. Меня просто выкинуло. Я подошел до Никоматона, хотел поднимать его и все. Ой, Каратей. шо, чему тебе только выкидывают? Каратей это... Мгм. Прикро. Так, это прикро. Ну все, я у халатику. Будем ще гулять и спынимся. Никоматон, что скажешь? Давайте добьем. Еще. Ты запроси меня, Клиловска, на миссию, потому что меня чомусь тебе выкинуло у мой особный покойчик. А я веду чему, тому что открываю чатик, и магчыма я читаю, и там не хапаю гэтага трафіку. Холера его. Блин, нельга читать чатик, ну ладно. Ладно. Никоматон, Боже. запроси Клиловска, еще одна миссия, и будем... Тому чатику Там не чатику непотребство. Так, молотный скину отказать. Я не скину отказать, до речі, я ось читаю, що ні, я шукав, коли мог. Блін, коли б мені не викинуло, б типу підняв, було б кривдно. Блин, круто, конечно. Кривдно. Було так близько. Ладно. Ну что, есть Просто ось у гэтай... проголос? Я не бачу, почекай. Никоматон. Спробуємо. Джойнінг пише, тому долучаємося. Ага. Єс. Ага, Боже, на яких местах? есть. Где твои подшвары? Це, видите, перед початком этой миссии можно просто дать немагчимость вось кола к туннелю просвідраваць, каб было куды хавацца, і было б файна. А так... Ладно, тисни кнопку. где Нека? Погнали. Нека, Нека? Нека? что рубишь? Мне здається, я на Да просто суму. хочу, как бы... Был Вона чатик. стоїть. Ну блин, ну я же был. Давай. Ай, чекай. Похоже, это чатики. Читать немагчыма, я вас так разумею. Теперь нема. Чому ні? Не треба все вылить на нас, можна подумати, що чатик шмат трафіку димає. Так не чатик. Я коли відкриваю чатик, я ж бачу відосик. А і забирає трафік відосик, там Аргана питала, що ось. Який ще раз GKF БЛР називати? Джафар, ті, як там, я забув. Никоматон зник, холера, ладно. Молотка ў вочах, трафіку не хапае на чатик, а чаго адразу непатрэбства, яна схавалася. Джафар, Джанг, Джанглер, Джагенернаут. Як його GKF, блін, я забыл, ладно. Треба було записати. Ну что, буду перед камерой танчить, каб не Дякую, відбувалося. Ось я тут, ось стою, ось я скочу.
Хоч ніякий ворушняк перед камерою мусить бути, я так А розумію. може увогуле не буде прозристим? Мені не Джо треба Камаз. прозристим. Чекай, Джо Камаз это ти? Ну, Ні. ладно. Так, ні, почекай. Це ж другий нік. Гэта на твічі Джо Камаз? Ладно. Погляди! О, погляди, які у яго тулісі! Боже. Ладно, У яго з мулами. З А мовами. які у мяне? Які у мяне? Блін. Куди я гляджу? Я гляджу на... Ой, ё-моё, у тебя з кірками, пробачте, поважаний глядачі. А у тебе ніки помаранчеві. Кірки там, так. З кірками. А? У мяне кірки! О, фон Цікаво, а Курс. які були у тебе? Молоточек. Я не помер, меня просто выкинуло. Так Все, что погнали. Шкода, що я не Нека, помер. Тому перепронайся. що ми не побачили твої майки, інакше було... Нека. Мне перепронайся. так гэта страшно чуть от маленькой девчонки ты б ведала. Ну, може, подрастешь, зразумеешь. А, ладно. Гэта кринж, это капец. Гэта, Перепронулася? Кажу. Nope. Слухай, ці могуць мяне ў Польшчы знайсці і пасадзіць за гэта, як думаеш? Навряд ці. Спадзяюся, не. Братам дэпартацыя, все такое. Залазьце ў ракету, па гаспадарству. Так, Нека, Ого. все? Все, я инженер. Так тем больше с зимовой шапкой. Стоп, якая у нас картка? Черт, я ненавижу эту карту. Картка у нас Стоп. для миша павуков. Стоп, стоп! Но Я не веду кого. Ті Всё, вот, скауты, ті інженера. инженеры, Не, я все, возьму пошли. инженер. Не, Миша я буду Бобр. дриллером. Лепше дриллер. Боже. Так, Чё, могуць я пасадзіць. дриллер. Ладно. До речі, у чатіку пишуть, мене Куцін знайде, но Куцін мене не знайде, бо я його зараз переїжджаю, так що ні. Куцін мене докладно не знайде, постарайся, каб наша зустріча вживую не відбулася. Я увогуле становлюся дорослой. Алиса. Покуль не бачите. Хтось і помер. Хто? Ага, не бачно. Ну что ты Если як робишь? не бачно. А ось тепер бачно. Что ты робишь? Да нічого, просто померкти. Вельми добре. Захотілося. Ну, не хочешь гулять, так мы зараз закончим и все. Забанім. Нека, І і забанім. будем гулять двох. Два мужика. Обов'язково забаним, конечно. конечно. Коли забанишь, я тебе забью. О, Блін, все, муха. все, капец. Я просто не ведаю, як на гэта реагувати. Вообще забань такую. Коли Ну ж ти перша молоток думка. ще будеш з мене сміятися, то тоді я тобі И у тут гульні скручу шию. тогда я на тебе Куцін і знойде. Нека можуть створити некий правзв'яз, типа, супроть молотка, жадаючи забити. Ну просто офігеть. Нек, Слухай, спокойся, будь ласка. почекай, раптовна думка. Куцін не твоя жонка і Нека не її дочка, не? Гэта б шмат што тлумачыла насамрэч. Ви що увогуле? Не, Никому там завис. Не, окей. Не, дык не. Но я б не здзівіўся. Ну ладно. я добро вспомнил свои контакты. Не. Нібыта гэта ты цяжарты, а не Куцін. Окей. Ладно. Так, трэба світравацца, мабыць, таму што тут нейкі тупік. Дай-ка на мапу пагляджу. Так куда я Выглядае як напопёрлася? праца для мяне. Нека. Выглядае як праца для мяне. скажу. Можна пайсці ў бок. Голосуй так со мной. На... О, а я знайшла вже робота. Так, я буду свідраваць краткі шлях. Давай. А ну-ка. Куда я напопёрлася? Я каля робота. Главное, что мы разом. Так, почекай, правильно свідруюся. Ты, калі мяне бачыш, можна знайсці. Я зараз кароткі шлях зраблю. Вылезем куды трэба. У крайнім выпадку Блин. не. Так, трэба вышэй, халера яго. Так, Нека, давай гэта самое. Что гэта самое? Собирайся ў кучу. Так, і Ты зараз что, не бачишь, что направо. я працую, чи что? Працуй, добре. Аби не дурила. Я по мапе виходжу кудись, я нічто... Я же сказал, что я дурын, да. Я Направо. сказал, не дури. Молоток, куди так високо? Їжей, Чекай. давай. Зараз ми звалимся, все нормально, нормально. Ми гэта зрабілі.
Ну так собі зміні Опа. гэтай... Шлеп. Угу. Шлеп. Ну, Он там вийшли і нека. добре. О, Нітра... Погнали. і метеорит. AMD... Який метеорит? Це некий ресурс? Ну, його можна взламати. Чекай, узламати метеорит? Може гэтага не Ага. бачу раней? Я гэтага раней не бачу. А можна? Почекай. Гляди. Шлеп. Зараз шмаляємося, так А розумію, зараз так? подумайте і поглядите, де я. Ми Ти погляділи, що, сюди добре. нечто звалиться? Ні, треба Чи як це його з двох боків зараз свідрануть. Сенсія. І робота прибіть. З гэтага зараз паспрабуем. Мені А, потрібно. ты ўжо. А що там такое блакітне? Там треба нечто натиснути, що ось підсвічено. Ага, подиходь. Ну, вот там горача. Ось. Гэта І што? контакт. Треба такі дві фідравалки поставити. А як? Натиснуть нечто? А вон там значок. А, почекай. Бачу, нечто, якісь стрілочки нібито на мапі. А, ці гэта хакінпот. Зараз поспробую туди просвідриватися, погнали. Что ты такое? Блін, Помер? я звалився. Ты мертвый? Не Чи ще. ні? А, ладно. Так, нечто почалось, я його бачу. Хак почався. А хто почав? Гэта Нека почала. Угу. Знову гэта Тому для що мене. я найрозумніша. Ну, Глянь, зрозуміло. я неправильно ну. називаю форму найрозумніше. Мені це подобається. Шмат хто блитає. Каже розумніше. Так, Це ти як навчив тут... правильно тут по-білоруську розмовляти? Правильно не ведаю. Але гаварыць па-беларуску я з Нека стаў з яе Десять, гадоў 5 гадоў. двух. Тады, калі я яшчэ была ў садку. Ну, нават раней. Нікому там ти офігенний. А ты калі? Я з тобою почав розмовляти по-білоруську недавно зовсім. Ось на стрімах. Блін, А? як тут уключыць гэты? А ну колькі нядаўна? Тобой? На апошнім стрімі я ў першы раз размовляў. А, вунь ён! Дык малаток, наколькі даўненька ты пачаў гаварыць на беларускай мове? Ну глядзі, мне ў школе была беларуская, я вясковы хлопец. Але там такая была у пасвятойным жыцці, шчыра кажучы, трасянка, таму, ну фактычна можна сказаць, што не ведаю. Вось не памятаю, тоді была ў дзіцячым садочку беларуская мова, можа ў дзіцячым садочку нават была. Але Ой, не факт. наўрад ці. А ў школе дакладна была. Не, ну глядзі, вясковая школа, калі там уже школа побач з садочкам, можа там і там было. Можа быць. Але не памятаю. То ўжо... О, так ты Ага, правильно да. цягнеш. Ну, а ты што Ну хацеў? ўсё, і да розетачкі. До горача. Так, і трэба другі, так? А Ага. другі дзе? Вось недзе Так і валяецца, зарыхтаваўся. дзе ён валяецца? Халера яго ведае. Ну, от значка не бачу просто. Я да таго і дасвідарваўся, а другі не бачу. Ось і я таксама не бачу, дзе ён? Халера яго ведае. На мапе можа будзе бачна, не? Дарэчы, у першым класе я была Ну, на мапе бачна. у першым Я не класе бачу. я Унізе. была Унізе? Угу. Кольчики, дайте мне сказать. Гавары. Гавары. Так вот, в первом классе я была... Короче, у меня были классные отзнаки по... ну, не отзнаки, а малайчины и смайлики. Было их вельми шмат по белорусской мове. Короче, по розных. Ніка, пробач, а нікому там покажи мені, куди світрувати, тому що я на мапі не бачу, нічого не рятуюся, просто тикні пальцем, куди я пойду. Ой. Короче, там каля робота. Блін, дзе самый кароткі шлях? Ви просто покажи, я на промки буду світрувати, ні? Туды. Вон ён. Ось...
Прямо ось так істи, чи як? Ну, просто Мені Іти буде прямо, допомагати регулярно, ось так з ось. роботом. Прямо, так? А, Хлопці, бачу, хто бачу, я мені бачу, буде все. допомагати з роботами? зараз нас тут не допоможемо. метеорит? Чекай. Тому у нас там другая задачка, почекай. Ми тут метеорит вирішили в Розета. Окей. А я тоді б роботів. Ну, докладно виготовили штуку, а потім вернемося і разом роздолбанем Ну, так гэтага далеко. робота. Конечно. Почему так далеко? А что такое? А, нет. Так, отсюль на кратчайший шлях до А, той Просто штуки. ну, Думаешь, простой же. прожати туннель? Конечно. Я просто могу на... Не, я могу коротей зробити, почекай. Ось я Кто-нибудь підійду. допоможите! У меня Окей. кончились патроны. Коротей. Ось так, я бачу, просто коли пройду прямо ось так. І буде коротей, мені здається. Я ось гэтага героя заготовлю був, А що ось еще за мной можна було гонят знайти на некие коротчайший шаленые шлях. роботы. Зараз зробимо. Так. І ось так я йду наперед. Буду свиратися, ну, здається, так. Дальше, молоток, а ты умеешь плавать? Так, кришечку вмію. Я так само. У великом Ой, бассейне я мачту не задохнулась. Ну, докладно, я упала. Я просто выпадково. У меня пальцы соскользнули с бортика. Так, а де И розеточка? короче, я там трошки поплавала сама, я мачту там не задохнулась, але выжила. Ей. Якось. Добре, що не врежеться. Як-небудь. О, ось тут, Анікаматон, я пробився до розетки, ось. Там, де нема лави, зробив шлях, іди просто вверх. Ось як я просвітрувався. Зараз. А куди ти? зараз. Куди ти? Що ти робиш, дороженьки? Ось Чого, сюди, ну? куди я стою? Там, де я. О, Там, де я. Давай. Хутка буде і хекін, і хутка буде і пот. метеорит. Ось тобі. І хакін. Ой, О, все. У Погнали. мене так само все. Погнали. А другі Раз, так само два, треба? три. Мгм. Тепер нам треба обороняти гэтые свідравальныя станції. Мені І подобається. докладно їх зараджать. Угу. Мені потрібно... Блін. Де Вообще, вороги, хоча чому нікого не знаю. бачу? Там когось і бачиш, а я нікого не бачу. А, о, бачу, все, нарешті. Блін. Цікаво, а у кого раніше скончиться? Терпіння? Думаю, у Анікаматона. Ну, все? Є. Ну що, Ні, зламається? чи ні, Що? треба. Ні. А яка зламалася? Моя ж ціла? А, Уще. другая? А як ремонтувати? Я ось подивився. Єс, я виграю. Треба зараз підійти до гэтых станцій. І Лінь, що я отремонтувати. підходжу і нічого не показую. І на єшечку. Навіть коли з їх палива тече, то тоді їх просто треба заповняти паливом. Или я подходжу, нічого не натискається, не веду. Все, у мене раніше скончиться. Бе-бе-бе-бе. І я збентежений, а Анікаматон, я не можу їх отремонтувати, не веду чому. А, Можеш? не тут. Гэта розетка. Там та станція, яка А. далей була. А, до якої вели, все, зрозумів. Ти до якої пішов? Просто, ай, ладно. Ну, просто. є до верхній. А, значит, пойду до нижней, окей. Ай, достав ти. Ніхто ось. помер. Я Зрозумів. Я думаю, треба померла. ті штуки, які є побач, ремонтувати на метеорити, а тут... Так, они как... Потом... Хто-небудь допоможите. Зараз. Ми скончимо нашу місію, а потім, може бути, коли будеш добре себе поводити, ми подумаємо над тим, тебе допомогти тобі. Єс. Та і так у вуглі добре поводжу.
Добре, добре. Ну ти Я в просто Гоголі зайка. тут працюю. Я Конечно. працювала в Гоголі тут. Я Я йду. зробила вам ціле дві. Що? Я ціле Зроблено? дві вам узламала. Дочухда, я йду до тебе. Ура! Хоча б ніхто за мене заступився. Ну хто ж Треба ще? було залізти у этом мітрі, чи що? Що він зробив? Ну, Там унутрі будуть такі, те саме. О, ой, де я погляджу. Вибач. Цікаво, а ти Приходні. глядачам покажеш? Їх треба забирати. Зараз я прийду. Там Я просто приходні не буду такі. брати, як глядачу до бачу. речі, коли ви готуєте робот летучий, і він стане таким жовтеньким, то тоді його треба узламувати. А я вже один раз, докладно, що тільки що, я його просто не зауважила, що він жовтенький, і просто вибила його до кінця. Здраються. Нікомато. Ну, що зробиш? Бягу. Бягу. Я сюди даже і муло покрішу, коли на то я пішло. І бягу і вуси назад. Ну Тут що, замазав давайте кривого вже. павука эту штуку, на виглядає непригоже. Так, дайте мені, правда, викопати собі нормальну схованку. А Так. ти неку подимав? Розумів. Я неко підняв. Короче, ось такі мохнаті штучки. Бе. Бери І що одну. їх ко... Пошли. А Тімул? Він вже, здається, був А, поруч. зараз прийде. Не могу взять. Холер, тут лава протекла по всій этой дірки. Ну, Незручно. там підпікає. Єс. Що? Кладем. Все, давайте. У мула і ще одну. А, тут є ще дві. Ще дві. Ага. Вибачте, але я не змогла дочекатися. Ну добре, давай без нас. Ну ладно, я і так справлюся. Правда, я зараз одійду на самопевненість, хвилиночку. Ой, гэты штуки нават выпирают за того мула после того, как вы поклали? Я не буду тершать, это на Я на салат. хвилинку одійду, добре? Так, мы... Почек... Блин. Треба капсулу выкликать по-нормальному было. А Там вон еду. вон Туннели торчить. подрихтовать. А, бачу капсулу. Гэта файна, что тут есть. Блин. Будем вакол гэтага робота туннелі рыць, ці вы О, звычайно... Ну, ладно. Туннели гэта... Гэта зло. Карысна можа быць. Я зваліўся. Сэнсе. Окопы. Боже. А. Ну, в этом-то ідэя, што вось пракапацца тут, каб можна было дзе хавацца, калі што. Окопы гэта, конечно, класс. Так, трэба ж сабе дапамагчы, мабыць, дай-ка. А Никоматон, все добра? Як ви там живые? Нека, Нормуль. ты где? Нека Нека? дайшла. Попудрить носик. Гэта лепш, чым памерла. Ну так. Блин, мне трэба ўніз цяпер. Где той вока? Вось той вока. Ой, некий схематотерой згубив. Дурень, я дурень. Випасі за капсулу якої. Вока. Есть. Угу. Капсула. Jeszcze. Есть. Хаваемся. Гэта я умею. Гэта моя спецуха. Роботы. Что я пропустила? О, мы тут Не, усіх роботов. перемогли і почали другу гульню. А, що? Блин. Ну.
Так, 170 патронов. Это дренно. Заливаю полымем. Все, ходжу, нафиг тяжко. Полами недальнобойные. Простей с Ну я подходжу пистолетом. в упор. Ну більше демеджу все ж таки дає, чим пістолета. Здоров'я мало. Блин. Да... Матка боска, нік, холера. Вот там остается, блин, можно было здорово подобрать, или ник ризикованно. Так, все, пошли обойма. Ну, блин. А где там наша нека з носиком? Треба капіна вже там заливала демедж. Я поб'ю. Не, полыми заливай нормалево, глянь. Прям заходить. Ой! Так померти можна. Іди все. Ба. Ну, зараз... Хлопці, Усі де зараз ви? помруть. Я заливаю полымем, заливаю. Не, не поспел. Холера, неприемно. Хлопці, Ясть. де ви? Все. Як ти його забив? Він же схлопнувся. Мама, У меня пистоль Ой, есть где? могутный. Він же Всё. зайди на лобушня. Я его добил. Ладно. А! Дичь. Ну что? О, Молодчинки, обоймочка. что можно сказать. Ну вот живые застались. Обоймочка, класс. 100 патронов и холодильник. Это моё. И все живые. Что делать? Ну. На Антоненького, до речі, мені там мало здоров'я було, я там бігав, ховався. Давайте на базі ми трошки погуляємо в хованки. Трошечки. Давай доберемся до базы. Давай. Ага. Чи... Спробуй. Що, Нет. тиснем кнопку? Тиснем. Я Поехали. тисну. Чекай. Що натиснула? Так, я все скину, а где там та кнопка натиснуть? Почекай, А не ход бачу. буде вельми близько. Я кнопки не бачу. Ви так припаркували його, що я кнопку А не так бачу. Нека натиснула и она возникает. А. Ну, поехали. Хи-ха! Я одразу... Ні, він поліз снег знизу, холера його. Полез у Ника. І знизу не Куда пойду. он пошел? Я не веду, или буду робити тунель. Боже, он по туннелях и пошел. Хто то я по тунелі будував? А? 70 Схема метрів? метро. Ну, думаю, пройду. некая Зоколі незрозумела. дрохпода. Я уже на мостику дрохпода. Прикиньте, я крутая. Я Ладно, уже на себе. мостику дрохпода. Да ты, конечно. А я, блин, ну. могу не дойти. Э, Блин, мені не, почвара зажала дуже. текает ей. Ну я, блин, про тунель, який я пилю, а я могу не хапить, може пол, не хапить палево, блин. Иди сюда. А ні. Ну, На що? меня. Почекай. Хлопці, Не, може поспію. я уже в дрохподі.
Я рада за тебе, Нека. Ти командний гулець. Мабуть, Ага. могла б бути. Але ні. Я і Йость. Я і дроп-под. Так, все, у мене нема палива, холера його. А дропод усім побач, холера. Такая кирка у тебя есть. О, дякую, ти мене Ну. викопав, дороженчик. Тюк-тюк, и все. Здорово, здорово. Вирятував мене. Ось, спась. Ну, погнали тоді, дякую, що забрав мене, а то я там Чук-чук. розгублений качаню. Нека, лучше сюди, ось він командний гулець. Як би це мені? Купали! Як би це мені командний гулець? Командный, перший командный. дропод Команда, залез, конечно, вирятувала ну. мене. Ось тепер я на молотка покривдилася. Так, Ну, на добре, кого справді ти так. сьогодні ще не покривдилася? На тебе. Не, Ні. кривдилася. Гульня, Шмяк. чувак. Ну давайте кто-нибудь со мной погуляю в хованки. Коли А ласочка. никому то погуляешь? Кто-нибудь погуляйте со мной в хованки. О! І 4 гэтых холери за Лагвий шупицями. Херт, это то бок, это серце чумуть, як це перекладається. Що за Ну, воно? Цікаво. серце зарази, там нейке там. Так що, Мені хутка буде усё. до спецеров. Молоточек, Виконали. давай ты будешь водой. Ты будешь нас шукать. Нек, Ну, прикладно мне. Нек, ми зараз закончимо стрим, і я з тобою погуляю в хованки. Правда? І... Все? Бонус. Так, стрім можна Чому? заканчувати. Треба ж розвітатися з глядачами. Ось це ось слово хутка. якісь сказав. Забираємо 2 години. бонуси. Тільки, а ні, почекай, 2? Уже 2. Мені за це 2 години ми гуляли. Є таке відчування. Уже 2, 3. Боже. 3 годиночки. Ну что ж, сябры, Угу. на этом мы заканчиваем нашу неделю. Завтра понеделок. Нека, развитывайся. Она там что, плачь? Я буду по вас сумовать. Правда? Ня. Угу. Ты нас больше не побачишь? Ня. Ага. Да ладно тебе. А хочеш за все особливо з молотком. Всё, капец. Ну, буде наступний тиждень. Там поглядим, что там буде. Угу. Усім Запрошайте, пакуй. коли що. Все, всім до побачення. Дякую за увагу. Угу. Так що розвітуємося з вами. Дякую за увагу. Прогляд. Подписывайтесь на канал. І живенький О, чатик. это нормально сказано було. Спать хотеть. Вагоны у пачках, макароны. Добраніч. Бывайте. Да, погано.